Доброго вечора всім. Стрімчик з Вот Бліц. Приємного перегляду. Даний стрім буде проводитися з моїм другом, яким раніше вже грали, що в Бліц, що в КС-очку. Тому приємного перегляду. Нещодавно прийшов з А роботи. не ще не... Та я зрозумів. Я поки що полажу в повідомленнях. Першочергово зірки буду збивати. Що ще грузе? Да? Это печально. А я себе, кстати, відкрив этот 1390 недавно ось. Так тепер Це надо... який? Ну, ЛТшка 8 левела. Тепер надо насобирать 3 ляма серебра для покупки танка. Яка? Француз ЛТшка, барабан. А, француз. Да. Я, кстати, французів десятка вже є легкий танк. Та отож, а я качаю поки що. У мене із прокачуваних тільки француз легкі танки сьогодні все. Ну, а остальні преміумні танки. Пончик. То Опа, есть могу из потом еженедельного показать. сундука, понял, выпал слот в ангаре. Ага, нормально. Та мене там як уже штук 5 висить. А чого ти їх і не заюзаєш? А зачем? Мене місця хватає. Мене ще в самому. Щас. Увідомлення ці. Мене ще в самому цьому. Тут це тонке ці. Щас, з самого кінця скільки мене. Тоже 10 місць ще є. Зашибись, я понял. Короче, магнат. Ангарний. Приглашай. Да, зараз. Восьмий щас. Да, маєш Спочатку спочатку буде 3 восьмерки, дальше сімерки і так далі. О. Да, карта, конечно, одна из лучших. Та чого, нормально курт. Но моя последнее время на цій карті не совсем везе. Ну і це якщо не вкатують дуже сильно на якомусь фоні. А ти думаєш? Ну не зовсім, я в кущикі. Ну вилізь ти, блядь, 3-4-2. Там походу тяжі на точці А будуть розносити зараз усе. Возможно. Так. Там сейчас, наверное, нашего разберут. Кого іменно? А Тебе це запалили, походу. 105 тисяч. Тебе там випалять і замаслують. То, що ти там сам. А я на черепаховій ПТшці. Да, їх тут троє. Одного в'їбав.
Та пол хп вже. Це я тепер не вилізу отсюда. Тут, наверное, ПТшка Хіба що в по-любому кювет стоїть. їбашить. Точно. Ну да, короче, ну, возможно і сушка там стоїть, бо вона ще не палилась. Возможно. Та скоріше всього. Я його не проб'ю. Хіба що в борт. Ага. На мене промахнулась. Это замаслательно. Я його де за трубами не бачу. Хорош. Раз. Хорош. Середній вистріл. Він не пробив? Ні. Блять, по мені походу і сушка розрядилась. Єбать, мой хуй. Короче, це пройоб. О, хто ти що? До побачення, блядь. Виходимо зразу на наступну катку. Угу. Якщо всі в бою вмерли, то немає сенсу сидіти очікувати. І ми скіпається відео. Ти не забув бой нажав. Ні, в мене тут відосик не скіпається ніхуя із ретротопії. Він і не скіпається, надо А я ждати. вже поняв. Я хотів подивитися, де тут раніше кнопка була. Насчет того ж, типа, як отримати оці монети зелені, а тепер що, блядь, А думаю, там трошки нижче. нижче? А це ретро-троп. Ну, отримуйте зараз. та мінюйте їх на танки та їх поліпшення, і піздець. Типа була ж раніше кнопка, зараз нема. Ага. Та тут уже последні 2 дня осталось. Ти її вже не получиш. А, що, І серйозно? кнопки вже немає. Сука, Да. заебись танчик получив. От падла. А ну покажи цей, скільки тобі там осталось? Ти тільки перший танчик собі хочеш взяти? Да. У мене там ровно штука осталась. Вообще. А, та все, ти його вже не візьмеш. Та я вже Мені так... цей осталось на цей перший танчик одну последню пушку викачати. На Мені першому? не хватає на першому. Магнус. Не хватає 100 монет. Ровно 100 монет, щоб його викачати. Это печально. Ну, все одно я ж 90% викачав, а із однієї пушки, думаю, нічого розстраюватися. М. Могу серебра подкатить, у мене 23 мільйона. Бля, як ти можеш мені подкинути? Ну, якщо б можна було. І желательно где-то около 40 тысяч свободного опыта. Було б ще отак от. Там я зараз тільки 300 тисяч свободного. Щоб я Потім- собі замість цього Рагуля і Мікс 445 этот взяв би 50-100. Ладно, ПТшки ще як-небудь виложу. Там можна лбом этот. Ну правда картонка та ще. Ну да, ну ЛТшку я викачав быстро цю десятку, прям вообще быстро, дуже. Щас. Ну, я ж то гуляв як раніше. Кожну ветку
поочередно, ну як поочередно, короче, все вместе одновременно качав. Та я ж теж. Ну так вийшло, що його я викачав перший. Повезло, повезло. А то видно істинний задрот, вот і. Та нічого. Просто якось некоторое время на УТшках хорошо гоняв. Я долбойоб. А ти не готовий. Я був готовий, ти щось нажав. То я режим просто переключив. Думаю, чё в бой не груза нихуя? Почему это, блядь? А мы просто, я переключился на режим безумные игры, понял? И такие Мгм. сижу, жду с моря погоды, думаю, что за хуйня? Что-то... А я просто, ну як, неосознанно переключился на другий режим. И такие, ну что-то бой не грузится. Думаю, что за хуйня? Давай чекну, а там, короче, режим не вибратий, бой не запускается, индикатор. Думаю, ёбаный в рот. Нормально. Протикався. Буває. Последні 2 дня заліп же, що це на шоу 101 на з дому, поняв? Тема охуєнна, я тобі скажу. Це вже давно нічого толком не дивився. Я он ще сверхи не досмотрел, только 11 сезон начал. Самое главное соло начал. Картонка, блядь, тікає нахуй. А він промазав? Или чё? Или рикошет? Да, він двічі промазав. Пиздец. Даже фарбу не поцарапав. А ми йому напіхали 3 вистріла, блядь. Та, конечно, там шотнути простоїть. Довольний. А щось я тут не зовсім довольний. Тут АСТшка в бок проїжджає проти шпротом взад. Зараз я прикрию. Я прикрию, якраз перезарядився. На, сука. Щас. Лівій, лівій, лівій. Угу, добий. Ей. Хорош. Я сейчас на сушку попробую свистись. Надо нам цей край крыть. А походу це пахне Я попробую з прийомом. другої сторони заїхати. У мене один снаряд остався. Сушка. Хорош. 20 секунд без мене. У мене перезарядка 20 секунд в барабані. Барабан? А, понял. А ти у нас хто? В самому верху. Ні, ти в самому верху. Я вже двох забрав. Оцей Надо танчик, тяжу помогти, коли наверно. вставали, за слів ресурсів за колонку. Ззаді ЛТшка. Ззаді. Пізда. Питай. Це походу Т-49. Ёбаний волшебник, сейчас мені не прилітає. РХМ он справа. І тебе ЛТшка в'їбала. А все, нам пизда, ми двоє остались. Моя фрези начались. А, все, в мене зараз цей забере. КД, блядь! Ні, мені пизда. Бам нахуй! Ну, я старався. Я бачив. Ебать, трое в тиме вообще полный тухляк. Да. Я еще более-менее по урону выдался. Кто мне минус поставил, не понял.
Ти в рейтингі, який в тебе це, як У його? мене поки що нема, ще Ранг. 2 бої для калібрації. Калібровки. А так погнали в рейтинг, бо ми в рейтингі Так в зараз мене ж плотіна. на цьому этому, на цьому же ж екіпаж не вкачаний. На цьому іменно. Такого, ну. Так за золото купи. Ну да, їбать, я ж А, в магнат тебе нахуй. немає. Ти під'їбать мене так рішив, чи що? Ну, типа того. Пісюн. О, 105 золота випало, поняв. Тепер має 249. Мгм. Це ж це, поняв, Нормально. як працюють твої слова. Нема золота, на тобі золото. Да, мені колись випадало несколько раз цього як то з контейнера, що то за ежедневні задання з передпоследнього. Подожди, з контейнера буст? Там по 25. Бустер? М, Или Нет, сертификат? золото. А, золото? Золото. 25 штук. Понял. В задницю, походу, чую, жопой нам заїдуть потом. Сейчас поїдуть ЛТшки на точку С, захватять і... Там ще може Блин, пару там сам- стешек подключаться. І будуть по центру нас рашить. Легкий спойлер о том, як ми Може, вони проїбем цей щас- бой. Ну що ж поделаешь. Я засвідчений. О, там десь в стороні це, там за Я ще й ТТ пробити 600 зміг. не пробуло. Дальній хтось шмаляв, да? М? О, ЛТшки на цешки. Єбать, а вони взад оба проїжджають. Там 2,90-ка. Ще, розворачуюсь. Я теж розворачуюсь. Хоча я їх поки що не бачу, там хімеру їбуть. Єбать, прям над башнею пролетіло і не пробило ніхуя. Даже не черкануло. Западло. О, він пропав на людей. Я підсвічений, походу, зараз буду. Мене закрутять, наверно. Ну я ж тут, так що нормально. Мене засвітили. Мене теж. АТшка вон де спущується. А, ні, все. Бать нас шатає. Там, походу, 90-ки во взводе. Есть такое предположение. Скорее всего. А твоя эта ПТшка хорошо бронирована? По центру, ой, спереди есть линия, яку можна свободно пробити. Та Если я мене ж буду теж. ворочаться лобом, то нихуя. Ага, хуй. Мені головне мансі. І Ай, єбать! Мене вшатали. там ззаді. Да отож, на 900 вшатали. Ща мене доб'ють. Ти последній, хто остався в живих. Та все. Тіма охуєнна. То скорее всего Эрхем с кимось уебал нас чем-то. Що? Ну ми старались. При тому, що ми на самому дні були, прикинь. У мене інтернет щось пропадає, в мене трошки пропінгувало.
Эх, Шарик, эх, Шарик, эх, Шарик, Шарик. А я за прошлу неділю так і не відкрив той сундук за ключики. Перший той що. Тупо не хватило Так, а що ти на мішаєш одну зараз це місію. зробити? Така нема, обнулилися ключі. А, Одного ключика не хватило. Ну, не ключика, а обідно. місії. А там місія була, короче, Обідно. ще 2 победы в рейтинговых боях, а я одну уже одержал. И, короче, потом рейтинговые бои закрылись, а заданий больше других не было. И я такий, ну пиздец. Та я це до платіни в рейтингі поднявся, а вище щось не виходить піднятися. Ничего, со мной начинай гулять, наоборот, подымайся вниз. Та чого? Потому что в мене 5 поражений и 3 победы на данный момент. Це нормально. Я першому помогу слухаю. Там. Треба розбере там. Кого? Це К-91. Тут откатив. Я ебу. Противотанковая техника, нихуя не противотанковая, если в ней не хватает мощи пробить броню. Ні, тут танки тяжелі. О. Там надо, щоб базу не захватили. А тут усі тяжелі танки на базі. То прилетіло, конечно. Розмін, блядь. Мінус 1. Промах. Красавчики. Я тут довго не протягнув. О, ще одного сняли. Ми зараз до вас підтягнемося. Тут у нас один, а у вас там... У вас там... Поняв. Сильно не вилазь там. Ми он уже підтягуємося. Та все, тут вкатив. Дайте таті. Ну, у той СТТшки, то понятно, що вже габело. Но не нам же. А що за національність техніки? У мене Угу. цей Америка, по-моєму, ну цей американський флаг, як там США. Рідко називається. Общей этой, помню, национальности есть. Ура! Звезду на нем сняли. Заебок.
засвітили тут. Не лізли. Угу. Ще мене вшатають. Де? А та сама Т-44. О, може я отсюда вицелю когось. Сейчас попробуем. Там базу типа видно Ще я отсюда. заїду на того, щоб не заїхав. Зараз від'їде. Ну крий, короче, от СТшки цей. Бо він тут був. Там пиздец, короче. Це чого? Дві ТТшки. О! СТшка, в'їби ще раз. Или я убил, короче. А, нас тут ще й стріляють. Да, стріляють. Ну я за вагонами, поэтому мне не сильно страшно. Зря ты, конечно, в ту сторону полез. Та тут якраз і сховається за стіночку трошки. Ну дивись. Сейчас попробую ТТшку заклювати. Там цей вон те справа, як його. А, тут и справа. Слева. КД нахуй, ебаши. Да? Я тільки вилізу. Bergung voll durch ihre Panzerung. И сушка там справа. Вона й не вилазить поки що. Сука, по осле попал. Ух. Сейчас Т-44 слева будет. Ща. Ну, Сейчас сушку заберу. Gegnerisches Fahrzeug ausgeschaltet. скільки? Я А, отъезжаю. На мене он Т-77. З Мене барабаном. вага Мене режу. КД. на 16 Ай, вниз, блядь. 18. Все, я стою. Сука! Хотів башенку вицелить. Все, короче, проеб. Охуенно, тима. Спасибо, блядь. Тебе слева. Я все не встиг би. Мы с тобой втроем. Ой, мы с тобой троих забрали. М. А это Хіба? чуть менше полкоманди. Хіба? Ну, щас, бо я ще не бачу статистику. А я всередині статистики. Мгм. Та нормально.
Не спи. Или ще грузишся? Ще гружусь. О, загрузився. У мене щось інтернет трохи нестабільний. Подлагою. Понимаю. Раньше тоже с этим темой часто сталкивался. Та мене таке якось не завжди було. Ну, не часто. О, понятно, вони всі поїхали одним фондом. Не факт. Может тут ПТшки сидять, дрочаться. Вон для цей, поїхали вокруг наші пташки. Тоді надо запницю крити. Да. Бо ще не приїжджають тут всякі негри. Осуждаю. Я не казав таких слов. Да-да-да. Ебал, все, текаю. Сейчас меня запалили, скорее всего. Хотя нет. Лампочка не світиться. А скорее всего, що він тепер подумає через центр їхати. На нахуй. Хорош. Тепер я точно запалений. Тут Е25 і AMX 1390. Та я бачу, я зараз нам трохи вкачу. Якщо успію. Сука, я проїбав снаряд. Сейчас 90-ик вилізе. Ні, він утік. Опа, мене з дальніка в'їбали. Походу хімера мене тоді вшатала. Ай. Сушка по мені вдарила. Ебать, рикошет, блядь. Не повезло. Прям в башню, понял. Угу. А Да. мене на 2 вистріла в жизни. Або на 1 смачненький. Пиздец, наших разъебали. Не то слово. Сейчас. Я КД? шотний. Всё. Я тоже шот. Ну ладно, я не шотный. Ну я шотний. Все. Тут на мене цей Тут чувак заснул, понятно. короче. Та цей мене вицелює, щоб ти віддав башню. Опа! Ну, я думаю, понятно, что перевиходить. Да. Тикс, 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 тикс. Тепер отак, от, блядь. Не пробив. Так себе ресурсы, конечно. Розыгрыш ресурсов 3 дня, блядь, с чем-то там, короче. А на 7-левелный этот акция опыта. Какие ресурсы? 8-левелный. Короче, 3 штуки по 18 тысяч серебра, потом 3 штуки по 2000 свободного опыта, 15 серых бустов опыта, 15 синих бустов свободного опыта, 20 синих бустов перезарядки, 120 тысяч серебра, 3х 2 штуки и 10х 5 штук. Короче, хуйня. І це за 10 голди.
Один раз ну, типа, один А, ні, це такої собі. наїбалово, я ж говорю. Такої собі. Там. За 10 голди отдать за серые эти, блядь, бусты. Ага, нахуй оно надо. Да. А ми ще й в топі. Та я пробував колись крутити, от тільки коли там танк був якийсь. До того я получив щось. Теж щось. Що я получив? Пізди. Да. Ну, вообще нічого серйозного. А я тут голову маю, маю есть похавать, що? У мене є варені вареники з картохою. Є сосиски з кетчунезом і хлібушком. Прикольно. Тільки в мене ще є лінь. Ну це так, на закуску. Єбать. Ушатали мене. Есть попадание. Сука. Командир контужен. До побачення, блядь. А я пока покушаю. Близько тебе. А в мене там ТТшки і ПТ. О. Я тільки що боєкладку взорвав, случайно. Чуєш? Чуєш? Ти тут? Ти до сих пор живий? Да. Я тільки що случайно боєкладку взорвав з одного вистрілу. А чо не вбив? Взорвав боєкладку і вбив. А, на тобі один кіл, да. То я думаю, що то жовте, а пусте поле. Красунчик тоді получается. Мощный нахуй, мощный. Чё это за танк вообще? А ну, Це А. два снаряди, розрядка підтовхти. по... рисунок вроде бы француз, блядь. Почти забрав. Это чё за хуйня? Что за мыша, блядь? А я колись з контейнера викинув, а це як його. Камуфляж купив, це золото. А, Да, це французький танк. готовий чи ні? викликав. Да, да, да. Не бачу. Все. Готовий, готовий. Тепер бачу. Це ти зараз, возможно, ще зможеш получити этот танк. Який? Ну, то, що там, ото цей. За пару. Ай, зараз. За монетки у ті? Ні, не за монетки, а то, що друга штука там, ото висить. Тут проходить. Там 60 ВБ чи скільки надо. Я не поняв, о чому йде річ.
если честно. Bewegung! Ти сам самотній там, да? А я тільки загрузився, я бачу. Я, наверное, поки що посвічу, бо ще заїдуть. Там є стежка. Ты, конечно, на рожон полез, наверное. Та нормально тут. Тут это ПТшка. Ще до... А, ні, у мене 10 секунд перезарядки, можу тільки закрутити. Закручивай. Отверточку в жопку. Ей. Да, хіба що. Та чого, я зараз можу забрати. Раз. Забери, забери. Ща. Хорош. Там прототип їде. Ще пару шотов. Kommandant aufgefallen! Ёб твою ж мать, нахуй. Іди туди. А вы я все. На открытой местности разъё... Б. Тихонько. Там чисто полосочка есть. Да, та я цей промахнувся. Или в борт Там проще всего. перешкода була. Ага, лучше объехать. Лоб хуй Я пробьешь. біжу. О-хо-хо! А водитель же? Ебать, а він чим? Бля! Ще один шок. А, ти КД. А це два шок. А, блядь, точно. 12 і 10. Ну що, пиздець тобі. Да? А, ладно, ніхуя. Ти ще можеш пожити. Ай, станка. І суку третього закрутить. Виїбать. Ось і щельки. Ні-ні-ні. Раз. Два. Все, тепер крути його чисто. Не дай йому 80. тебе обогнати. Ще один шот. Не стой, не Чесно. стой, не стой. Все, йди по точку Б. А, це последній був. Ну ладно. Все. Красунчик. Воина, походу, получил. Или Думаешь? нет? Или ты только троих завалил? Ще 4. Ну, воина. Знищено 4. Да, второй знак классности. И воин. Что ты так мало урона набиваешь? Как це РХМ, блять? Я что успел наклепать? Угу.
Що, ти ще не дивився третій сезон Відьмака? Ні, я ще другий не дивився. Бой начинается. Капець. Я тільки перший подивився і все. Це капець, Льох. Що? Істинний фанат Відьмака, да? Та я не знаю, я щас хто знає. Давненько нічого якось не дивився. Де ти? А я ззаді тебе. Жду, коли хтось вилізе, блядь. А там, я так поняв, вся команда там. Тільки одну Судя по ПТшку всьому, поки да. що я не побачив. Походу вона на базі стоїть на возвишеності. Это пизда. На. Контуженных вопрос увеличивается. Ладно, я понял, лучше буду стоять принимать. Ще он вилазить. Я в'їбав в нього от цього удара. Унесло башню і він промазав трохи. Нормально. Ему даже этот триплекс вынес. Вау. Рашим. Усюка. Пошел. Походу ПТшка слева стоит. Да? Так і є. Да? Тільки що десь справа від їхньої бази. Угу. А ні. Зараз мене сніме. А, вон она, да. Да, дайте выехать, пожалуйста, нахуй. Только выехать не так, чтобы сдохнуть чисто. Блядь, не пробыл. Вверх. Не раз мене Вверх коробки. Угу. Зараз розберу його. Десь знову. Ну і щоб тебе не розібрали. Да, він кудись уїхав. Бо естественно все-таки живе. Да, та Вона походу вона спить, кстати. Вона уїхала. А, нет, уїхала. нихуя не спить. Вона уїхала. А там вона походу шотна, если не ошибаюсь. Не, я постою. Попризиваю до себе снарядик. На Б захватуй. Да, Я да, засвідчений. Ззаді мене. Нет, нет. Понял. От їхньої сторони бази десь там наверху стоїть. От їхньої бази. Пришлось принять жертву, чтобы дать им инфу. Герой посмертно. Да. Так і надо. Жизу снято. Минус 3.
Ща, бля, сразу трибутера намаслаю і заховаю, бо що-то цей соблазн вечен. Я помню, раз купив Ти не кілограмову пачку. ударишся, ти по-любому його їсти будеш. Я помню, кілограмову пачку сарделек купив, я їх за пару раз вмяв. Чисто так сижу, блядь, пол пачки вшатав, чисто сарделек, блядь, думаю, ебать, что такое нахуй? А потом, что я пожирнил на 6 килограмм. Я ж так зимой чисто на мясе сидел. Так, конечно. Не, полезна тема. Особенно для мене дрищавого так вообще. А коли я ще і в запої був, це вообще пиздець. Ми вроді би на цій карті тільки що... А ні, не на цій. Ні, не цій. Слишком похожа карта. Така ж сама зелена. Угу. Раз. Дивись, там ТТшка все-таки. І вон Да. СТшка зверху. Там слева заїжджають. Ну то, що зліва Один. пускай, я вон, блядь, на рикошетю. І немає тут хату їх. А, Три, ну ладно, не на чотири. рикошеті ніхуя. Мене прошивають тільки так. Ну що я на нього вкачусь? А ні, там... Ти що видається? Оцим під мостами. Там ПТшка шатає трубу. Тихо, ти там не здихай только. Хорош. Я ще ні разу не получив. Повезло кому-то. Ще ні разу не получив до пиздиться. Я, наверное, переїду трохи. Нагору. Та я тут не вилізу, тут мене... Ага, понял. Може розмотаємо вместе. Так тебе сейчас окружать просто. Да, да, да. Блять, я промазал, сука! Ебаный Бегу, вообще. бегу. Далеко не улетел. Да, це, конечно. Пизда, я на один зуб, блядь, цьому писюку. А, ладно, не только цьому. Нас уже и обойти успели. Ладно, сдохли оба, выходим. У вікно. Разбежавшись, Да. прыгну со скалы. З 5-го етажу, да? В моем случае со второго. А, погоди, погоди. А что такое? Зводна гра недоступна в рейтингових боях. У нас разные ранги. Короче, пока я 2 боя не сыграю, хуй я смогу в этот в ранговый смотаться. Угу. Даже не знаю. Хуй с ним. Та що? Или смаслать пока что 2 боя. А ты посмотришь. Та могу подивитися поки що. Окей. Ща. Тоді я полетел. Я с диска не выхожу. Там вроде бы ж и возможно трансляция, просмотр. Ну, Из да. Твича В там же Дискорді? вроде бы есть. Да, в Дискорде. В Дискорді, ну да. Угу. Там просто вроде бы Twitch подвязанный до этого, до Дискорда, и в Дискорде вроде бы можно трансляцию смотреть. Ну да, можна. Чи нельзя, не знаю. Попробуй. Да вроде бы можно. Ну что, видно? Открыл? Чи О. нічого. На телефоне, походу, ты уже открыл. Ні.
Пу-пу-пу-пу-пу. Рейтингові бої. Лібровка ця ще. Я нічого тут не маю. Ну тоді на твічі. Блять, ну надо ж було промазати. Чує, жопу в жопу прилетить. Возможно. Чого б і нет. Но не мені. Бак поврежден. Сейчас на минуточку. Чотири на 3. Ну, тигра второго, конечно, так просто буде пробити. Пиздец. Гусеница сбита, движение невозможно. Пробитие. Я не вернулся. Понял. Щось. А, так. Нас тут ебут, конечно. Ти маєш трошки задержки. Понятное дело. Поки що вас троє проти двох. Так и есть. Пока что. Пробитие. Гусеницы повреждены. Шанс разрыва увеличен. У него попадание зачислилось. О, осталась у вас ТТшка. А все, и пизда. Нормально. Ось і победа. Один из боев. Всего лишь два. Еще Там один не бой обязательно осталось. побеждать. Ну да, да. Тем более, если турбослив, так тем более. Ну, а це, що в тебе світиться забрати, це я про це то казав. А, Точно. вот цей. Да. Шестерку. Ну, я не знаю, я його ще не пробував поіграти на ньому. Там 69 этих, ну це за збиття. Оце 2х, 5х, понял. Да, да. А що ти сосиски робиш? Ріжу її нахуй, сука, їбать. Зачем? На Смерті. бутерброд? Да. Жалко її. Сосиску не жалко. Вона ж теж когось бігала десь. От коли бігала, тоді було жалко. Ну, Отбігала. Не убежала, если в сосиска уже. ну да. О, ще й з кетчупом, да, нічого собі, це бутерброд. Тут ще майонез лежить. Не собственного приготовления, естественно. А, пробував колись домашній. Да, пробовал, мама делала. Прикольная тема. Да, Сеструха тоже тоже делала вкусно. охуенно.
Знаєш, такий специфічний вкус виходить. Прям Чого? більше яйцем віддає. А, ну хто знає, я б так не сказав би. Може просто хто як робить, зробив. Поняв? Да, і хто скільки спецій всяких накидав. Да, да. Ну, як пробував, мені понравився, хороший був. Ну так полетів, конечно. Самый смелый нахуй. О! Блять. Командир контужен. Видимость снижена. Есть пробитие. Дождался, блять. Ще. Не пробито. Ладно. Безспорно. Скільки я йому шатав, скільки він мені вернув. Так нормально. Він почти що- Йобаний в рот. А, крушитель. Орудие повреждено. Точность стрельбы снижена. Мгм. Орудие не пробито. Це треба в задницю заходити. А то ще й Льова, ніхуя себе. Пробил. Щоб не втикав. М. Ну, За це правильно. победа нахуй. І ось тобі два боя, дві победи. Чітко нахуй. Шикарно. О! Золотая лига. Нормально. Це тобі ще довго іграти, щоб платину получити. А так ми типа не зможемо погуляти. Не знаю, давай попробуємо. Ну, у мене платина 4200. Ну було більше, тільки я трошки, не знаю, в один Проїбав, момент я понял. почав проігрувати, було В один момент. 4400, а зараз 4200. Ну там же ж типа за діамантові, вроді ж там награди, там от часті танка дають. За оці монети чи що? Що? За монети оці? Що сказав? За монети? Ні, іменно в рейтингі ці награди. Угу. Потом теж через части на танка дають, на Т-50, ні, 49-й. О, Угу. тут з якимось камуфляжем. Ну, зайди подивись сам. Рейтинг. На рейтинг нажми. На рейтинг. Не дає в бой? Що? Не дає? У мене Или... нічого, ніяка кнопка не світиться. Ні в бой, ні рейтинг, ні А готово. танк вибрати? Ну, танки вибираю, а готово нажати не можу. Та я теж. Ну і хуй з ним, Нормально. сука. О. Так. О, Ну, ладно. я же ж нажав готов. А, ти там з задержкою. А чого в тебе він без скіна, як у мене? У мене со скином світився мій. Пантера? Ні, мій. Да, потому Я что ж- скин типа на иконке танка не отображаются. У мене отображається, типа, мій танк. Читер нахуй.
Чи може я його так можу тільки я бачити? Може. А цей танк теж колись був ще чистий з якогось. Мгм. Я дивився і був в ахуї, скільки в тебе примав. Та там багато, я Та якось в один пиздець, момент багато теж. це якось слабо сказано. Да хуя. Та блядь. Пісюк. Навтикав мені. Слева. Угу. Він барабан циклічний. Щас барабаним його. Я просто в якийсь момент перестав просто прокачувати, просто якось гуляв время від времени, там якісь Ой, івенти єбать, там інтересні. миша їде. Ау. М. М. Я аж прочувствував. А промах який охуєнний. Ну зато я попав. О, тут вкатується ПТшка. Бля, аж нос зачухався. Пиздець, нам щас пізда тут. тут. Вилізли на поле погулятися, блядь. О, я літу вловив. І то в'їбав тільки 150, блядь. Та тут вся команда. Почти вся. Сука! Хорош. Только тебе там Да, тоже я ебать! получив більше, чим дав. Ох, нихуя себе. Писюнна. Надо того розібрати, бо він поганий противник. Він походу вийшов. Блять. Мене виїбали. Ага. Ммм. Ну, Ммм. Угу. Угу. Ну що, зато шот не поставляли скільки. Може цей К-91 забере. Кстати, він у мене теж є. Може. Прикольно. По-моєму, теж з якогось кейса випав. Бля. Як свиня покушав, блядь. Ти чого, нормально. Ща я збою виходжу. Тепер на сімерках. Тепер на сімерках? Подожди, я сейчас не чую. Слухаю. Тепер на сімерках? А, да нет. А, ну да, в принципе, на восьмерках сбитый же ж этот. Угу. Кстати, ж ось він. Оце. Ні. Зачекайте, Цей будь танчик. ласка. Щас. Ебать, моя нога чухається. Тільки нормально. О, скін я бачу. Сейчас трошки не можу. Ну ж трошки подождать. Сейчас після цього бою я паузу візьму на пару минут. Угу. Чуєш? Да. Вийшов. В кущах будеш стояти? Думаю, да. В самому низу, алло. Куди мені рипаться?
ти в нас що, самий смілий? Та тут він на мене сам поліз. Єба. Ну, нормально, зараз я його заберу. Забирай. Kritischer Treffer! Только сильно не вилазь, а то вона получається от з лівої сторони. Я хотів того трошки дати. Ото Т-3400. Да, він далеко дуже. Іди. Ой, ага, я тут сам. Понятно. Ми тут самі. Там ТТшка, блядь, шкіриться хуй знаде. Мгм. Угу. Пиздец. Ще УТшку винесли. На центрі. Ага, Опа. йдуть ПТ Понял, справилось. понял. Разно, разно. Время тяну. Да? Я засвідчений. Єбать, АУТшка. Я от тебе. АУТТБ. ЛТБ. Ну, в мене він воно трошки. Щас. Ага, получив. Wir haben sie voll erwischt! Нас рознесуть сейчас. Ти чого? Так може ти підкотишся та рознесем трохи. Спробуємо. Ти думаєш, мене прочний лоб? Короче, да. Сейчас поїду, будемо рашить. Бо тут ЛТБ. Його просто брати. Т-34 я ж все. не замаслаю, якщо що. Та я можу пробувати. Зараз його трошки рознести. О, Т-25-2. Wirkungstreffer! Das ging voll durch ihre Panzerung! Fahrzeug zerstört! А то ж. Volltreffer! Да Я хуй. просто збоку. Да. Да хуя полезный стал. А, ты там этот отлучиться хотел. Да, сейчас на пару минут отлучусь. Жду.
Алло, а чё там? Угу, Я тут уже. понял. Так. Угу. Los geht's. Wir haben sie voll erwischt. Wirkungstreffer. Wir haben sie. Ми там магнату вже напіхали, піздець. Та я бачу. Noch Чё so мне? einer und die sind fertig. Ой, я ще добавив. Забирай його. Справа посвічу. Я сейчас впаду. Test abgeprallt. Wir haben sie. Целка ти, надо Саш. снять. Ладно. Я не хочу. Решив рашнуть. Да. Wir haben sie voll erwischt. Da ging's voll durch ihre Panzerung. Там Т-37 мене- мене клює. Все, відклював своє. Чё? Заберу. Давай. Не? Блять, пісюн. Ну, як обычно. Украл. Noch so einer und die sind fertig. Ігор. Давай, бортиком, це як треба, тігр. Давай. Сходиться на. Wirkungstreffer. Да, ще й вперся. Wir haben sie. Чого його на мене? Охуєнний бой. Мгм. Осталось картонку забрати. Правда, коли ми тігра вже запіздили, я думав, все, бой закончився. Типа того вже должны були давно замаслати. Поддержка і третій клас степені. На второй. О, ти даже більше мене настріляв. 3 победы подряд надо. Пиздец. Для чого? Это задание, типа, такое ежедневное. А, Оля. да. А, я ж на... Стоп. Что я могу лучше взять? Седьмой уровень, я даже не знаю. А, точно, сейчас тяжелый танк возьму, наверное. У меня есть.
Черепаха. М. Сочувствую. Чого? Картонно того що. Та не дуже воно Но і если картонне. только башка торчит, то ладно. Ну, мені треба її ще викачати, щоб другу відкрити. И то верно. Бой начинается. Ну, то есть я її вже викачав, мені осталось опит накопити. А, ну да, бачу, башня вже не стокова. І куди тут їхати? Мене ці карти вже давно не було. Есть пробитие. Забереш? Я вже його трубу шатав, моя КД, його ВЗшка забере. А ні, даже от эта башка. Там нож треба допомогти справа. Ладно, я помогу, не. Бо що всього там. ТТшка тащи. Блять, промазал. Не успів доїхати. Ладно. Там Т-49 слева буде. Так що сильно не этот, Та я тут з цим стягаюся. сильно бок не подставляй. А я не пойму, яка в нього перезарядка швидко. Все. Сейчас попробую в задницу йому заїхати. Поотвлекай його трошки. Я його зараз спробую забрати. Опа. Гусеницы повреждены. Противник уничтожен. Єсть. Головне слово попробую. Да. Та він мені все хп сняв. У нього дуже швидка перезарядка. М. Пошли на захват точек. Іди на точку А, скорее всего, я на Б. Да? Он ПТшка подсвечена. Челленджер. Я до неї поки доїду. А, її кул вже захватили. Ладно, я до Тут она тебе в центре. прикривати буду. ПТшка на Всё. центре сильно не этот. Она прям на точке С. Опа, опа. Ще пусти Т-70. Живи. Ще. Уничтожен. Ти один ТТшка остався. На того можеш вообще не розчитувати. Хай це і викатиться. Тебе борт шикарно видно. Да. Давай, иди сюда. Принимай. Да. А, тут ще й ходить. Просто здравствуй, просто как дела? Ну, нормально. На нахуй. Охуеет жизни. Ну, понятно. Угу. Ну, сейчас что я тут могу взять со свого? О, а це, я думаю, нормально буде.
Ми ще й в топі. О, так нормально, проти шестерок. Сейчас Да, только не забувай, у них ХТ-7 в топі. Нам надо її Ну, закрутити його якось. закрутить можна. Если ще й вдвоем, то нормально. О, якраз на нього і попались. Мене дивиться, не пробив. У нього пушка на 200. Повреждение боеукладки. Ні-ні-ні. Гусеницы повреждены. Шанс разрыва увеличен. Пробитие. Мене Ну, ССка це виселяє. Пробил. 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 Ну добивайте, блядь, уже. Пробитие. Альфа-тапка там ще добре. О, красавчик. Це капець. Пробил. Бульдог там наверху. Короче, я на захват пошел. Да. Я Поехали. за того блядь, шокну. Да. Там две ТТшки, скорее всего. Одна есть. Попадание. Ща, ні, я тебе не прикрию. Пробитие. Вилазь. Я уперся в камень, блядь, долбоеба кусок. Надо было доворачивать вовремя. Так бы сейчас уехал бы. А так мене СТшка забрала. Там дивись, это, Т-4. Сейчас тебя снимет. Та нормально, може бути прибив. Ти же вийшов з бою? Я уже вышел. Так а что мы жопа сдохли. Ну, добре. Давай, що там следующее? А це в мене є десь щас, десь тут було. Мені на нього ще надо. А впрочем, якраз ще 46, а в мене є. А, точно, я якраз можу купити следующий танчик. Ну нормально. Да, в мене 50. Повезло. Хнык-хнык. Мне, блядь, на нем 73 тысячи маслать, блядь. Подожди. А, так в мене ще ж цей бустер на 50% скидки. Ого! Та ти що? Да. Ну це ж бустер, що це там, де ти казав, цей танк можна получить, а це тут я получу цей Угу. бустер. Угу. Ще він тебе теж буде. Бустер бустером, но если то бустер буде на покупку 8 левельного, то окей. Може до того бустера я ще доживу. Ні, там от 6 до 10 уровня. На покупку или исследование? На исследование. Поехали. А, исследование то таке. До исследования мені ще пиздец дохуя. Потому что я и так свободного опыта въебал на француза. А мы в топе. Почти. Пантера. А вона вообще дивиться в другу сторону. Дивилась. Рейс просто. Там АУТТБшка. Тяжелый танк, вот и. Чуєш? А?
Тут тяжелый танк ось піднімається. Сюди. Та хай подимається. Ми Та ні, спустимося, я- якщо треба буде. Там пантера летить. Пробил. Треба пантеру замаслати. Пробитие. На, сука, на гуслю. Починився. Блять, промазав. ТТшка. Ага, понял. Понял. Ай, блять. Пробил. Нас наверху снимают. Ход контужен. Скорость движения. Я не спустився случайно. Я съебаю. Да, давай. Тут надо бежать на воду. Сейчас попробую выцелить всего Т-25. Ну сейчас я буду подъезжать уже. А, там их было. А нет, другой. Здесь на їхній базі. Есть пробитие. А ну, промажь, сука. Молодец. На. Готов. Магнат. Лоу хп. Та я сейчас він мені на один вистріл. А мені він теж как бы на один зуб. Тисячі не ЗПП. Угу, я чувствовал, що він тут. А. Мгм. Я його почти догнав. Почти. Убий. Не ти. Опоздав. А я якраз. Блять, на грані смерті. Ху-ху, ще й ПТшку забрав. М. Просто ПТшка криворука була. Ще раз? А, ну это уже есть. Вот уже все. Сухой. Угу. Угу. Пробитие. Есть пробитие. Да. Дивіться. Есть пробитие. Ща мене як в шатах. Танк уничтожен. А, так. Ну я понял. Ну я ж Не один, я такий довбоєб. сделал ошибку. Я сделал. Как и я. Тяжелый танк, а ну сейчас. О, він у мене дуже є, кстати, тільки він у мене не вкачаний. Мені тут ще треба точно. І
Так, думаю, може так ото ближе до точки А держатися. Да? Погнали. А то він вкачаний цей? Да. Ні. У мене не вистачає тільки 70 тисяч опиту. У мене ще ні, мені ще надо башню і движу. Та, я тестую так, і від цього всього він все одно картон як був, як картоном і остається. Да. Мгм. Може там пушка тільки трохи лучше. І все. Єбать мой хуй. А, ні, все. Давай, тікаємо. О, сейчас получу. Так. Куда? Нас в башенку можуть вистріляти. Да. Вполне. Я бачу. На. Фугаскою прилетіла. Ну, куда снаряди летять? Тише. О, БТшка. Ну я від башні ще і грати можу. Я не особо, вони в щеки хорошо пробивають. Ну це ж преимущество башні. М. Ах, ти ж падла. Ні, все-таки пробиває. Сука. Може на ходу. Ну, Блять. Я на пару шотов. оце я забув. Ебать! Та все. Мене забере по-любому. Не, я тоже все. Меня забирає. Секунди не хватило до останнього пострілу. Та блядь, сейчас. Думаєш, ще раз попробувати? Та поки зірку не зіб'ю. М. Я ж їх просто так не залишаю. Думаю, куди б поїхати. Я кстати, не помню, що за карта вообще. Бой начинается. А це нова якась карта. Ще одна нова. Да. Ну як, вже не нова, але старенька, ну. Для ну, мене вона нова. Да. Хоча я, мабуть, я вже понял, що за карта. Що з правої сторони этот легке переполя і що. Да, я тут пару разів вже грав на цій мапі. Угу. Мавки, блядь. Есть. А, На, нахуй. Охуел от жизни. Или мало? Добавить? ну. А, Угу. бачиш? Да, бачу. Яху! Не успели. А, по мені питались попасти. А голові попали. Ось. Ёбаный просто. Она пролетала. Тікає туди. Це А, тебе вже нальот все? тут. Угу. Та вони ж то, що справа. ПТСО сняла. А чё у нас из 6 дрочится? Та таки хопа і на бочину ліг. М. А мене сейчас легко вицепить. Угу. А я уже запаленный. Ты с ними, наверное. Ходовый выстрел.
Чув? Є професія називається. Витягує мене. А там ще ПТшка сидила. Йобаний в рот. Добрий От вечір. вона мене і забрала. А що це значить нахуй? Ну да. Быстро сработал. Хочешь еще же на цьому танке? Надо. Надо. Думаєш? Це не я, воно само. Щас, що я можу взяти таке? Де воно, не хочу. Ага. І там довго? Та я дивився, що з того сундука падає. Якого треба 25 боїв зі знаком класності завершити. А, там якісь... Херню, ці- коротше, бустери, да, скини і все. М. Я один забрав якийсь, мені нічого не випало, тільки бустери. А ото перед цим було за бриліанти кейс. Ото за 300 бриліантів. Єбать, у мене було 12 лямов серебра. Я їх всі нахуй слив. Впусту, блядь. Обідно А на нахуй. що ти його слив, типа? А там типа на це ж 300 кристаллов за 3 ляма. І так 4 сундука я пооткривав. А, ну поэтому мало 4 сундука, що ли? Може даже больше. Я точно вже не помню. Е, Явно не більше 10. Но і не менше 4. м. Ну я їх в прошлом, позапрошлом году, це що? У нас тут тільки двоє. На слив ресурсів, так що я, ну, коли на ресурсах я сливав, той танк, що ми гуляли. Я то спочатку танк відкрив, а потім камуфляж на нього. Угу. У нас тут только двое. Нас, скорее всего, будет Да, объезжать сейчас. С правой стороны. Да. Да? Ну викатиться. ТПТшка сбоку крие. Угу. І ще одна. Що понятно, заїхав як надо. Назад отъедь. Да, хотя бы, ну ладно. Та там і ход в взводі зразу дві. Пиздец. Та це слів, по-любому. Не дает мне отхилить эту. Да, нашу. Ну, не на крову ж гуляю, що мені.
Ніхуя собі. Возможно. Що? Прилетіло 580 попадання. По тебе? Мені от Т-49-го. Так ти ще ж цілий один. Ну так він мені гуслі зорка зацепив. Я ж говорю, їбать повезло нахуй. Так, Да, точка да. захвачена, поїхали на Б. Да, бо тут погано. Хай самі тут бодаються. Може тактично виграємо. Опа, Добре. проектор. Ага. Пробил. Не успів доїхати. Ща йдемо допомагати нашим ТТшкам. На Д. Там де СТшки вон. Да. Ззаді ТТшка. Повреждение Єба! Ото А де вшатали. її? Не бачу. Так тобі тут. уничтожен. Башня до побачення. Я ще й промахнувся, коротше він мене розбере зараз. Не здавайся без бою. Там СТшка вилазить. Поняв? Та все. Уху! Красунчик, съебуй. Застрял. Да, випец, да. Ну ничего, ты свой флаг сделал, прикольно, Мгм. молодец. Да. 4-4, хай ебутся дальше с вами. 3-3. Не, 4-4. А, ти за захват. Я за то, что убито... Ой, 4-4. А. Ні, а я за те, що скільки живих осталось. О, нормально, йдуть, нормально. Ку-ку. Дочекайтеся, поки другий гравець вибере танк. А, я тут сижу, бой дивлюсь. Кстати, походу, ми ще проіграли. Зашибись, зря вклад Последний. сделали. Да. А, ладно. Так що ти тут, туди, тут, тут. Охуенно. Воу-воу. Ну да, не то слово. Пиздец. Бой начинается. Ну, понятно. Орудие повреждено. Точность стрельбы снижена. Зря ты выкатился сейчас. Попадание. Снимут. Приход контужен. Скорость движения и поворота снижена. Хавайся лучше. Что ты делаешь? Уничтожен. Я просто гений. Втыкал на карту. И вылетел. У-у-у. На лету поймал снаряд и полетело. Та я заметил. Ну, хоча, знаєш, не так уж и быстро ты її розібрав. Подумаешь, там 10 секунд. Ну, знаєш, в мене і быстріше було. Да? А, ну особенно О, фугаски. Бам, нахуй, я хуел тут. О, може ще й добирати його. Заберу, тільки ти що ззаді. Це ВЗшка. Опа. Ага. А ще й двоє таких, пиздец. Тобі пизда. Один промазав. Оцей фіксер на перша похожий. Травма. Так, таке попадання. Споткнувся об мене. Дур.
даже после смерти цей фотку. Докучаю. Привіт, привіт. Так, виходь з боя, бери танчик. Да, ну, який ти там випадеш? Та я ж взяв ту французьку картонку. Так, та де? А. Та Та щас. справи поки що нормально. Он 1 вересня скоро буде навчання на магістратурі та сумісно з роботою. Поки що відпочиваю після роботи, тому що гамую з френдом в танчики. А ваші? Що, слева, справа? Та слева поїхали. Хоча я зря цей танк вибрав. Думаєш? Да, капець мені. Ну хоча перезарядка 3.9. Да, но только мене не внушає довір'я, то що этот менше половини рейтингу, то Що? ну типа не в топі, наприклад. Тому що там это Яд Пантера друга у нас в топі ПТшка. Мене це насторажує. То що в них і сушка, блін. Це вообще пиздець. А там ще 2 тяжа на центрі. О. О. Походу тут ПТшка сидить зліва в кустах, чую жопой. По-любому. Або ні. А, ладно, я за тобой не успеваю. Иду тоже по... А ти на базу їдь оту. Да. Тому що Ще тут, крім як раз. на базу, більш нікуди не треба їхати. Так, я про базу. Понятно. Не понял. Я сейчас попробую с левой стороны объехать. Попробуй. А в ну. смысле 0,2, блядь? Вы чё? А, пупелина. У мене ще 0 урона. Там крушитель. Не пробую. Что оно? Та це слів буде. Там ще справа, де розібрали. Ой, сушка, и сушка. Пиздец. Пиздец. А, ну ты ще у нас самый сильный, так что ебашь. В смысле? Я сейчас сильно начну разбирать его. Все. Ну подожди, сейчас вони з пісюнами в жопу прийдуть. О, Та пиздець. На 1000 вже винесли. До побачення. я вообще не забываю. Не сравниться з Черчиллем. Да. А у ТТБ опять та сама параша. Ти де? Сейчас иду. Иди один выстрел дал на стол. Кошмар. Да хуя. Пиздец, Да. я б даже 2 выстрела не сделал. Посидів і втік. Чувачок. Нормально, как будет так и надо.
Будемо ждати чи поїдемо? Сложный выбор, если честно. Все. А нам стоять смисла нема. Щоб нас наверху Смисла не розмотали. Ще 200. Так Щось що, ти нахватався, я болів. прям як самий везучий. Самий виживший. Чи й наклювати виходить. Ну, там зверху. Що треба тікати, но Ну, тікати вже. мені кажется, ти ще зможеш, так я прийму удар на себе зараз. Ні, там цей Т-54 облегчений. Я прикрив. Давай. Все. Пиздец. Сука, не с одной стороны, так с другой, блядь. Так все тут вже. Повреждение боеукладки. Ще й боєкладку повредили. Йобаний в рот. Пробил. Гусеницы Як я ще до сих пор живий, Що? блядь. Ти диви як. А це ж кажан, блядь. А, О, Дракула. закинути, ну понял. Бля. Вроде бы все успешно, но нихуя. Та ні, з самого начала не туди поїхали. Конечно, нам там, блядь, на цій карті вообще нікуди їхати. Ну да. Що там. Стоять надо. Сейчас, зачекайте, будь ласка. Абонент сейчас, наверное, активирует, блядь, этот сертификат прямо на 9 часов. Там мене ще 18 часов получив. Це як то, що. Циклонові задання. День. Блядь, подожди, не ежедневные, а эти, блядь. Короче, пропуск у цього бойового. Да? Ні, заклонові задання. За які? Планові? А, ну слушай, я в Ага. клані не застаю, я вже отвик, що це таке. Хоча колись состояв. Помню, гуляли взводом. Та я поки цей, коли тут вчився у колі з другом там свій клан був, вони до мене прийняли. А М, потім вже ж перенесли ж, що це що то Аккаунти. на євросервер, так, мгм. і все. А я потеряв. Ну і, наверное, зараз я не гуляю уже. Я з ним уже давно не бував. Понятно. Не рекомендую. Уф, бля. А, то у Шкоди Т-56, там вроде 14 секунд перезарядка. Так что нормально. Сзади. Та пизда, ёбаный в рот. Дадуть нам погулять нормально сьогодні чи ні? Наверное, вряд. А, все, я уже все, огулялся. Шотный. Понял. Добрый вечер, а что это значит нам? Мабуть, надо выезжать. Опять порост. Куда? В жопу. Хороший вариант. Что делать? Я готов.
Ох, сука, ебана! Я вже вийшов з бою. Я понял. Ну это выигрышный был бой. Я надеюсь, что звезды уже будут сбивать на цій картонке не надо. Ну, скорее всего, что да, потому что бульдог шотный и другие... Ебать, прикольно нахуй. Вот так нахуй, погнали ебать. Сейчас будет самый эпичный бой. А, Ага. що ж, я ж по приколу нажав. А ви там взяв з собою? Ну, я Ща не дивився побачиш, ща якраз. побачиш. Ой, бля. Я, знаєш, це ти мені напомнив на те, як я на рудниках грав на Т-46 четверка. Оце ж советов. І, короче, первого воїна взяв на цьому аккаунті. Я такий, єбать, да, оце я тащу, блядь. Даже там не только воїн був, я там вроде бы чи сімьох даже завалив. Не, шестьох завалив. У мене десь знімок екрану остався, там, де ми вночі в конотопі гуляли в танки. Зараз, якщо знайду. Снимок Попробую екрана? Як ми в танки гуляли. Скріншот. С Колей? Или З мы? тобою. А, З тобою. стоп. Что? Серьезно? Чё? Да. Я не да. помню. Да, там, короче, як та карта називається, не помню. В общем, якраз в кусти заїхав повністю. 4 танка зразу з команди. В одні кусти. Что, блядь, за карта такая? Ну, я не помню, як вона називається зараз. Це ж Блиц? Блиц? Да, як ми з тобою гуляли. Ти Уф, ще поки не йду. блядь, что за карта нахуй? Хто знає де. Стоп, наверное, не тут, а тут. Що вона так довго думає? Конечно, выбор же ж дохуя игроков на такий уровень. Та чого? Там, блядь, от силы 20 человек не может собраться. О чем речь? Ну, Ну ладно, может и 20 человек собраться, но, блядь. куди ж воно було? Там минимум на бой 14 надо. Даже интересно, че зайде вообще в бой. Ну, ты шукай, шукай. В Дискорде кинешь. Да, сейчас. Сейчас. Ще на телефоні гуляла. А на каких уровнях? Та ще на 5 уровнях, чи не, даже Я менше. представ, скільки год пройшов з того моменту, коли ми в лица гуляли. Це ж у мене до сих Да. пор аккаунт той самий, просто я його ще до стіма вдобавок прив'язав. Да, у мене ж тоже. Той же самий. Просто ж пробуй ще його найди. Серйозно. Не, ну если ты помнишь, значит, десь недавно натикався. Да, есть, я помню, должен быть, я по-любому. Попробуй ще найди. Время пока хвата. Ха-ха. Мгм. Ну, тут, думаю, вряд ли воно буде. А завтра то ще на об'єкт їхати. Це піздець. А що там? Та що? Надіюсь, що це останній буде виїзд іменно на той об'єкт, бо я задовбався цим. Ну, в принципі, що, вже чертежі доформіровані, вже ж думаємо здавати цей об'єкт скоро. Мгм. А що, дефекти, що це все. Завтра ще одне вскриття ферми буде. Мгм. Помниш, що таке ферма? Ну, да, трошки помню. Не та, що овець. Ну, я понял, я Свиней понял. паси. Я понял. А ото з розкосами, ото, Мгм. Да. що ми тоді ще считали їх на будівельній механіки. Да, щось помню трошки ще. Отож, це воно. Тільки железобетонне уже готове изделие, яке давно смонтировано в промышленном здании. Уже несколько вскрытий ферм було.
Надеюсь, что это последнее, для того, нашов. чтобы удостовериться, что мы выбрали именно из той серии этот ферму, чтобы понять для расчета нагрузку. Да. В общем, це ми ще гуляли 3, 4, 5 уровні. А даже так. Ща, подожди, сейчас закину. Ти, о, А, ебать, понял, реально на Twitch перекидываю из Дискорда. в смысле? Де фотка? Ну, типа, у меня понял, этот стрим, трансляцию пише, и чтобы посмотреть, оно кидает сразу в браузер на Twitch. Угу. Щас, я просто тут, сейчас Писюны хотів з галереї. замазываешь. Та ні. Там, типа, з галереї хотів зразу кинуть, но там цей. В общем, якось непонятно, короче. Сейчас по-другому зайду. Ось, дивись. Нихуя себе, це Д2, Да. а да я А от тоже оранжевий. ПТшка Су-85Б. Бля, як вспомни, як на неї хуйово ігралось, це пиздець. Ну, зато ж гуляли. Якось. Да. Єбать, ти ще й на пам'ять скринив, я вахує. Ну так, конечно, такий момент, нічого собі. Я помню, може, ну, в якийсь із бойов, там на Су-85Б, я помню, мастера получив. М. А потім я на телефоні заїбався гулять, перейшов на стімовську версію, і після того я плювався, граючи на телефонній версії. Кстати, мене так же само, тільки це було у 20-му году, 22 сентября. 3 часа дня. 3 часа дня. Це ти за скрін кажеш? Да, 20-й год, 22 сентября? да. Ні? Подожди. Хіба? Сейчас, подожди. Як це може бути 20-й год? Если я в 19-му випустився із этого. А, тоді це друга дата, коли я перекинув в другу папку його. Ага. Да. Бо, грубо говоря, в 20-му я вже учився тут, в Сумах. М. Це теж не столь важно. Ну, в общем, давно це було. Вже Да. 8 минут. Скільки? Єбать, я їбав ждать. А тут картонка виграла, 2000 опыта, блядь. Нормально. Ладно, пиши на нормальный уровень, ну его. Да, это нищие уровни, блядь, и все на. Вообще. Ні, Так, нічого, як там якось быстро вроді заходило. там тоже. Ти опять хочеш на цьому картоні? Надо ходити? домучать. Щас, подожди, я щас нормально найду. О, хай це і буде. Интересный момент. Бля. А? С каждым стримом я все больше задумываюсь о том, чи стоит с вебкой снимать стримы, чи нет.
Не знаю, а тобі як? Самому. Ну, если бы была большая активность в диалогах, допустим, может быть, еще и норм было. Та і то правда. А так як ти сидиш сам з собою, палиш на себе, який красивий. Ну таке що. Як то крутить не будемо, ні? Опасно. Возможно, він там не сам. Вполне возможно. Та й Ну, а тут уже не особо. Блэк Принца хочется замократи. Я лучше объеду с другой стороны. Давай, я тут попробую заїхати його трошки. Не-не-не, А давай ты- со мной. Ага, хорошо. Сейчас. Іншотний. Не дивись. Шо, блядь? Шо, сука? Чого? А я був повний, блядь. Та я замітив. Мене теж, помниш, я ти казав, що були укладки мені? Так же само, з одного тички. Пісюн, Просто блядь. так. Там Я двоє знаю. шотне, если шо. Да, я бачу. А ну вылазь Я- на него, давай, давай, только в нижнюю пластину. Да. Бля. Объедь его. Ну ладно. Там Т-25-2 справа. Да, З він горки поїхав. лучше. Він там засів. Жде тебе, походу. Сушка молодец, конечно. Ого, полетел суперхелк. Там Т-25-2, не забывай. Стоит на базе. Да, ну там. Ну не вылазь, тигр справится. Он вылез хелкат, ёп. Подожди, сейчас. Есть? Ще один шот. Сейчас. Промах. Там не Т-25-2, иди замокрай лучше. 4 секунды. Нормально. Да-да-да-да-да. Все верно, все верно. Все верно. Стоп. Поньк. Хорош. Красунчик ебать. КД, Нормально. ага, КД, и лети сразу в жопу объекта. Так, турбо. Ну, стреляй, ТДшка ебать. А, все, він мене спалив. Та Нормально. надо было в жопу ему, чё ты? Та ні, я думаю, він мене не замітив, але він мене замітив. А А, його ну не всё. пробиває вже з боку. Всё, хай дума дальше, блядь. Бом. Еще один. Бом. Все, не на пушку ему. Правіше, правіше. Угу. О, я, Бля, я ти зробив старався. щось. Мене язик зачесався. Блять. Ну, нормально. Ну, це Я ж не победа, знаю. це победа. Та хто його знає, може Та щось победа, розбере. победа, ще, блять, затичкують його там, вони оба повні почти. Уверен. А тепер пиздець. Тепер картонка на других колесах. Мінус один. В смысле, на що замокрав? Да. А ти 15, Пиздець, наверное, не пацаны, вы виліз? чё, вообще, блядь, рагулі нахуй? Да. Ну, все. Проебали? Ну, 1 на 1 осталось. А, Це вона ж 600, у нього 60 чи 80 осталось. хай на таран, блядь, бере. Це він утік. Утюг. А у нас же захват там точек иде, поэтому, вот, скорее всего, мы все равно выиграем. Нет, ми проіграємо по точкам. Ебать, в смысле, нахуй? У нас 875, у них 900 уже. Вот, бля. Ну, хай Так такие шо? решения, а то сейчас ебаться, а мы проебем. Блядь. У, сука. Ти не просто по крутящому Сейчас, кстати, методу доганяє. обновление з 2х буде. Через 15 секунд.
И опять с рагульными танчиками будем массоваться. Чуєш, ти довго думаєш, блядь? А що? Ти отойти хочеш? Угу. Покекать? Надо. Да. Ну, я тебе Ти прям- почекаю. Ну як почекаю, прям- в катках почекаю. Ну ти ж поняв, куди я піду? Ну да, я ж сказав уже. Ну, то есть це надовго може бути. Я надеюсь, не на час. Ну. Я ж спать тоді ляж. Хоча не факт. Я постараюсь. Постарайся ускорити цей процес. Постараюсь, но. Постараюсь. А хто мені мінус поставив, не поняв? Хтось з Мені наших? теж. Хто посмів, а ну, щас найду. Ага, нашов. Тобі теж. Ось ти. Містя моя страшна, пойду на в ладошки. Ну да, це цей, що. Коротше, то, що ти боєукладка, походу, виніс. І, наверно, він. Та поїбать вообще як то похуй. Не. Короче, я ще скоро зайду. Надеюсь, скоро. Беги, Форест, беги. Да, давай. Угу. Поехали. Опять две ТТшки на центр. Блять. Есть пробитие. Ну давай, прошить. Пробитие. Дубль 2, блядь. Движение невозможно. Есть пробитие. Давай, свекашка. Есть пробитие. Ой, их там из строки размотаю сейчас.
А той втік. Ну хай тікає, значить. Ми тут як стояли свою оборону, так і стоїмо далі. Виграш тактичний. Ще й 0 урона. Чудовий був бій. На. Розклад так собі.
програв. Tireur hors combat. Que quelqu'un le remplace. Pénétration du blindage. La chenille est touchée. Elle peut casser à tout moment. Давай, блядь, попідпирай мене ще. Это пизда. Prends les dents. Je les tire. J'en ai assez. On décroche d'ici. Да, на 7 мапі якраз на танчику гулять.
Ебать мой хуй. Cible détruite. Хотя бы не On выжил. décroche d'ici. Там тобі в жопу їдуть. У нього КД. Пиздець тобі. Рейтинговий бій. C'est parti. Premier fire appelé. Та пиздець. На 2 шоти залишилось. Блять, взял пушку, попал. Охуеть. Спасибо нахуй. Véhicule HS. И захват сбили, блядь. И защитил его.
Зашибись. Ils ont un chargeur. Ils sont touchés. Seulement touchés. Policiers, les gars. J'en ai assez. On décroche d'ici. Let's go. В смысле, блядь, я промазал нахуй? А чё за хуйня? Да блять.
А ще йому кабріот буде. Бзинь. О! З картонки снялась. Bewegung! Було 249. Дали 10 бустів на голду синіх. Тепер 331, мабуть. Не пам'ятаю. І залишилось 4 буста. Скільки голди за кожен бій дали? При тому, що написано було, що за програш дають 10 голди. Хоча я щось не впевнений, що так було на самому. Улю! Та, да. Та я так і поняв. Sie haben den Motor getroffen. Wir können uns nicht bewegen. Wirkungstreffer. Wirkung. Wir sind erledigt. Raus hier!
Есть попадание. Блядь, вот надо было сейчас в усту проебаться. Ёбаный в рот. Чё за хуйня, блядь? О, Су-101. Вылетай, вылетай. СТ-1, давай, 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 давай. Вот нажми. На. Чё, у нас ЛТшка спочиша? Для сейви. Ага, нет, нихуя не стоит. Сейви. О, Фердинанд. Да ёб твою мать, нахуй. Сука, як мазать, так, блядь, ця пушка охуенно мазать. Як, блядь, попадать, так хуй сосала, блядь. На, блядь. На, сука. Пехот контужен. Скорость движения и поворота снижена. Так, добьем. Спасибо, Тима, спасибо. Вовремя нахуй убили. Я ж пожил. Ой, блядь. Ого. Бать. Багатий тепер. Короче, хуйня в пропуске.
$7. Ну пускай. Это 300 гривен, блядь. Ошибись. Было бы за что. Bewegung! 249, 2. Подожди, 249. А вони було до того, як в мене появилось 10 бустерів синіх. Нікому там делать не. Опа. Panzerung nicht durchschlagen! Бульдога замыкаешь, ага. Er ging voll durch ihre Panzerung! Wir haben sie voll erwischt! Er ging voll durch ihre Ебать, Panzerung! там быстро Gegner среагировал. brennt! Блять, не успел я забыть. Noch zwei Ага, und сука, die sind горы, блядь. fertig! Den haben wir abgefackelt! Блядь. Потушился. Я сейчас это у Дашек размакраю и буду я сам потом ебашить. Надо идти добывать. Або у Дашки сейчас забере. А Дашка вывезешь? Вывезу. Надо идти КТшкам помогать. Я себе. А, крушитель. Без Б. Хотя мы може и с одной тычки вынести. Ебать. Серьезно? Wir haben sie! Er steht in Flammen! Wir haben sie nicht mal angekratzt! Kette beschädigt! Wir haben sie! Volltreffer! Einer weniger! Все-таки командная работа сработалась. Хорошо, что Дашка не сдохла тоді. А, що сдохла сейчас. Помогла. Надо ей сейчас лайк поставить.
Ура! Тепер на пантері можна виїжджати свободно в поле, блядь. Тобто рейтингові бої. Ну ще потестим заодно. Los geht's. Я ще сам не замкну. Сушка ПТшка, скорее всего, там в кустах буде стоять. А я що, як буду я подивлюся, попут чи що? Я засвітився. Яким чином? Das muss wehtun. Ще один там є. Unser Munitionslager wurde Ебать, getroffen. попала мене тут. Der ging voll durch ihre Panzerung. Noch so einer und die sind fertig. Wir sind erledigt. Raus hier! Довго сводився. Ну і хуй. Бой начинается. О-о. Факт поврежден. Гусеницы повреждены. Шанс взрыва увеличен. Есть пробитие.
Я мене доб'ють. Класно захватив точку А. Отак от треба. Самий низ. Клас. Поехали. На точку Б, А, вигодно. Б не вийшло. Ну, естественно, ебать. Чё, попадешь? Угу. Блять, ну и я, конечно, снайпер не въебенный. Пробил. Попал. Ах, нихуя себе. Это четверка моя не пробила нихуя. Пробитие. Замаслайте уже ее. Рейбук. Точка уже на. Ура! А сейчас еще ПТшку заберем. Броня не пробита. Не побриха, бля. Есть пробитие. Есть побритие. Блять, сука, если бы не гусля свого, я бы уже убил. Да, шались. Да, кучність польоту снаряду зовсім класно. А так краще БК повезли. Пробитие. Ямба. Блять. Блять, промах. Пизданул. Не, так не заїде. Ладно, без мене справились. Молодці. А, ще підтримку отримав. На 8-го левела дослідження. О!
О! Бля, 3 буста. Так, а що у нас? У нас бусти зараз 3. Було 10. Було скільки там 249. Зараз 400. Ой, 394. Зараз порахуємо. Чё, блядь? По 5 голды за каждый бой дало? Херня якась. Ну и хуй. Хоть что здало. Так, на дослідження дає X. Ні, тут надо якийсь там, де танк уже є. Скільки тут тисяч? 17, ну це херня. 9. Тут 23 плюс половина. Це 45. 46 з чим-то, це мені 20 тисяч не вистачає. Тут, а тут. Так, стоп. 35. 38 с копеечкой. Блядь, я це сейчас могу уже дослідити. В принципі. Давай ще пару боїв. Накатаємо на ньому. 3 ікса збить. Щоб додатковий досвід не витрачати. І буде в мене із третій відкритий. Якраз бусти на 3 боя. По 3 ікса. Поехали. Якийсь, блядь, фараон. А ти мене не пробив, а я тебе уїбав нахуй. Да так уїбав, що ти потеряєшся. Бам, упав. Ну ладно. Опа. Не пробився. На, щоб в задницю не залізли. Попадание. Блядь.
Ёпта в рот. Гусеницы Давай, давай, повреждены, давай, шанс давай. разрыва увеличен. Сбил. Гусеница сбита, движение невозможно. Танк уничтожен. Бля, я так довго жив, блядь. Що наша команда посливалась нахуй, я не винуватий. Писюки, блядь. Ну и куда ты, ворот? Лох! Часть, конечно. А если бы еще и победа была, было бы вообще, блядь, на 3К тысячи опыта. Даже, мабуть, нет, даже не 3К, а 9К, блядь. Поехали. Пиздец. Ой, ёбаный в рот. Гусеница сбита, движение невозможно. Гусеницы повреждены, шанс разрыва увеличен. Просто ты там, блядь, ворочаешься, это пизды вообще. Гусеницы повреждены, шанс разрыва увеличен. Есть попадание. Падала нахуй. Гусеница сбита, движение невозможно. Гусеница сбита, движение невозможно. Танк уничтожен. А я сдох четвертый. Смысл просто так палить, если ты нихуя не пробьешь в оба. Сейчас ему як прилетить, а ти саєш. І підпер трошку. Ай, бісь. Осталось тільки ПТшка якого бока.
Так і треба грати. Зняв 3х, за 3 виграші дається потрійний опит. А тут прям їбать, як виграші пруть. Пруть і пруть. Тільки бухти тратяться і все. Поехали. Зачекай. Ще встигну здохнуть. Гусеницы повреждены. Шанс разрыва увеличен. Уже близько до смерті. Броня не пробита. Хуйово. Гусеница сбита. Движение невозможно. Пробил. Удачі нам. Ах ти ж падла. Пробитие. Ти думав. Що я просто так. Гусеницы повреждены. Шанс разрыва увеличен. Як прилетить мені від другого. Есть пробитие. Да. Це було очікувано. Опять виграш. На. Чекати дивитися хочу. На минулому тижні було 0 голди, а тепер 424, мабуть, десь так. Це за допомогою бустів та деяких винагород із ящиків. Тижневих та коженденних. А я ще й трохи капаю. Повреждение боеукладки. Бачу, Гусеницы повреждены. Шанс разрыва увеличен.
Ох, ебать, ему боекладку вынесли. Алло, чуєш? Я тут, да. Тут у мене серйозний бій. Ще й покушав. А. Молодець. Так хорошо сходив, що аж купатися прийшлось. Ну да, можна і так сказати. Шутка, якщо що. Так, нормально. Бля, держи дистанцію, чувак. На, сука, ты в топливо, бля. Смакота. Ебать, серьезно, магнат, завали его. Сзади, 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 сзади. Ебашь его, ебашь. На, сука. Боеукладка, блядь. А, он еще. Ебать нас тут осталось, конечно. А нахуй, и один я остался. Землю и хуяк. Чё ж, блядь, спахать все надо. Та пизда, ща в жопу прилетить. Жив як мог. Що ти, готовий? Рвать сраку. Да, да. А тут щойно это отримав, короче, сертификат на исследование 8 левела, но хочу на ИСе добыть, короче, 3 икса, выбить 3 икса, блядь. А потом, типа, щоб менше свободного опыта тратилося на этот, на исследование ИСа 3-го. Мгм. Нормально. Ой, ще раз кинь. А, ні, не надо. Ще. А, ну на чому будемо? Я... Угу. Сімерки. Сейчас теж щось нормальне виберу. Короче, було у мене на прошлій неділі 0 галди, тепер у мене 424. Ага. Ну, хто знає, зараз. Це, короче, бусти випали, то. Ага, да. Тепер я Це ж не знаю, в що. серебряній лігі. Що вибрати? Ні, можу. Ладно, цей можу взяти. Він вроді нормальний танк. Погнали. За лупус. Ага. Ну як, я... Вроді більш-менш нормальний. Ну, по названню все сказує. Да.
пробиття пролетіло. Конечно, там уже он дуже. Суть. Ай, блядь, тепер пробиття нахуй. Гусеницы повреждены. Шанс разрыва увеличен. Вилізь, сучка, ще раз, а? Я його ушатаю, потеряйся, блядь. Ой. А, вон она как нахуй. Ну давай, блядь, виселяй. Що, не попав? Ох, ніхуя себе, блядь, ти промазав, їбать. Спиц, вылазь, блядь. Я понял, что на мое ему время своє тратить не стоит, да? Не я, если боком стану, я охуею, конечно. От его привета. Команда цей маус щось працює. Ой, не маус, а цей. Хелп. А, ВКшка. Ебать, я шпица вшатал. Чуєш, Сліпу. тут ззаді заїхав. Угу, понял. Походу ты и пизда. Да, і ззаді теж. І збоку. Повреждение боеукладки. Пиздата. Да, сначала повреждение, а потом на нахуй. М. Как раз взрыв боеукладки. Прям залпами по очереди. Охуенно 3х забивается, блядь. Ой, блядь, ще реакцію нахуй кидать будуть. Угу. Пошел нахуй. Та, конечно, тільки один вистріл зробив нормально. Кто? А, я? Слепую-то? Конечно, блядь. Коли всі поздихали, блядь. Надо знайти крайнього. Так, у мене є ще КВ-3, але він мене Давай, нічого не вкачує. Давай, качать будем. Да. Да. Вообще не вкачаний Вкачаем. стоковий. Давай. Сейчас как раз с тобой ехать и буду. Поняв, короче, недавно був оце ж до твого дзвонка бой на ІСі. Я в топі самом отбив 2000 урона, сука. Но, блядь, ЛТшка 1375 пройшов, заїбав мене. Нормально. А я ромбіком стояв, короче, вони рикошети ловив або попадання. У мене колись було, я гуляв в режимі, там от гравітайзінг, якось там. Короче, там гравітація є зв'язана. Ну, безумна ігра. Mad Games. Ну, да, щось таке. І цей був возле стінки. І в мене шандарахнули щось мощно, і мене откинуло в стінку, і я провалився сквозь текстуру, прямо Єбать, в стані. сильно. І я весь бой нічого не міг зробити, тому що через стінку нічого не прострелюється. І я весь бой наблюдав, як це все відбувається. Текстури красиві, да? Ну як, усе видно було. Ззаді, ззаді, Прекрасно. ззаді. Пролетів. Було двоє. Я сейчас їм задницю попробую Ну а залетіти. я нічого до кінця бою так і не змог зробити. Вообще. Понимаю. Щас побув. Ага, понял. Із третій жде мене, короче.
падла. Броня не пробита. Я хуиса третьего вытяну. Сейчас. Здесь 3 защитники ебет! А, сука! Ползу, как могу. 6 километров под горку. Ще й ззаді доганяє. А, сосал, блядь, да? Уебал его. А уже в другую сторону не хотел. Я не успеваю. На, сука. Дрочь, блядь. Хорош. Добыл. Подсосал. Да, Сзади, вообще, сзади, да. сзади. Это на Это, рандом. сзади, Андрюх. Ой, Леха. Там Т-49. ПТшка такая. Гусеница сбита. Движение невозможно. Моя сейчас справа. Въебалы. Живий, бо ти шотний. Гусеницы повреждены. Шанс разрыва увеличен. Пизда я живущий. Ща докаркаюсь нахуй. Ща я... Все. Уничтожен. З двох... розбирать будеш. Прикань, з двох сторон. Т-49 в тебе стріляв. Я прикрив собою, поняв. І 75-ка мене добила. А, 57-й. Все. Вже нічого не зробив. Даже цілком розвернутися не буду, то що скорості нічого не А буде. тебе ще й подожгли. Ну нічого страшного, как раз качаемся. Пока Да. нас ебуть, мы крепчаем. Не, ну я, конечно, могу сейчас потратить свободку, чтобы его прокачать, но... Не. Я, блядь, не трачу сейчас свободку, потому что хочу сбыть X3, блядь. Сука, и як моя рука чешется после комара, блядь, це пизда. Знаю. Бля, аж откусить хочется. О! Ого! Ху-ху! Осталось проебать. Так что ты мешает? Дивився запись стрима Бліца на ютубе. Бой начинается. Шо? Я на ютуб же ж записывал первый стрим по Блицу. По-моему, нет. А я, кстати, чую, в последнее время, кроме музыки, особо ничего и не дивився. Зашибись. Да. Последние пару месяцев, по-моему, точно. Правда, не вздыхать. А мне даже и до музыки добраться никогда. Я вот тут только комедии смотрю. Не, ну последние 2 дня чисто на шоу залип. 101 нах з дому. Оце в'їбав мене на 640. Ото не пробив, ото молодець, давай так же в тому же духі. На нахуй. Ага. Ото він правильно делал, кстати. Вот то, що виїжджав, получав пізди. Мені Та це я його не нравится. пробив. Не смог. Що, серйозно? Да. Теж вроді би Т-150 пушка, ні? Ні, в мене перша стокова. Тут ось якийсь... Ладно, прикрию. Black Prince. Броня не пробита. Не пропита. Найс. Дивись, там справа зараз може вицілять. Зараз наш. Гусеницы повреждены. Шанс Пиздец. разрыва увеличен. Стріляли точно не в мене, а попали в мене. Стріляли в сушку мене шотну попали. і попали в мене. Бать там піздарез.
Вилізь, тігр недоділений. Запалив мене чисто. Все. Ззаді, там де. Я понял. Точка. Магнат. Ой-ой. З обох сторон зразу. Я даже сховатися нікуди не можу, тому що скорості немає. По мені чисто попали. Да ёб твою ж мать нахуй. Ти виїхав, тебе попав. Надо тебе забирати, бо він мене чуть не пробив. Все. Заебись. Ти сховатися кудись, Нахуй. температура. Гусеница восстановлена. Можно ехать. Не пробитие, блядь, самое лучшее, что я могу услышать за этот бой. Мгм. Да! Я только сводився, блядь! Ладно. А, яке ладно? Ні, це іс. Це мені на ньому треба опит набити. Сука. Стався хелк. Раз. Ти ж- То хелк не вивезе ніхуя. Но стоїть да. красиво, я твітую. Цей у тебе є ще Проїбав. цей. Просто їсть, да? Просто їсть, да? Що-що? А який в тебе цей? На ньому 33 тисячі опита набито. Я ж решив докатати 3 звізди, блядь, збить нахуй, які я Мгм. тільки що получив. І в итоге ніхуя не виходить. У мене тільки КВ-1С відкритий на цій ветці. Що, серйозно? Воно. Да. У мене Тільки іс оцей відкритий, я ось скоро відкрию ще іс третій, а потім буду Мені собирати дуже- бабло. Не повністю вкачана. Одна пушка не докачана і последній цей. Движок і гусениці. М. А ні, подожди. Я думаю, що не так. Мені амуніцію треба поставити. У мене амуніція не стоїть. А я думаю, що прям вообще ну не їде. А, зараз є бронебой цих подкаліберних подкину трохи. Ще один тип, можна. блядь, голдой стріляє, я понял. Що, а що таке? Ні, ну там же ж можна ж не за голду, а за серебро ж купляти його. Ну да. Тим більше, ти можеш собі це дозволити. Коли є серебра, в тебе аж цілих 23 ляма. Чуєш, я їх можу легко спустити. Зараз купить пару танків і все, на нього немає. Ну, по факту, да. Ну як пару танків, хоча да. А як вспомню Якщо раніше маслав, П'ять блядь. десятки, то це пару танків всього лиш. Поехали. Ну да. Прав. Прикань, ми самі ТТшки, більше ТТшек нема. Буде тяжко. Та ми не витащимо. А скорее Я всего, ж что не вижу. я с тобой согласен, что хуй вытащим. Я уже запаленный. Не, ну если сейчас легкие танки сейчас там продавят и приедут сюда, то возможно. Опа. Опа! Це хто? Броня не пробита. Хай ще вилізе трошки. Хай. А, ну конечно, пробитие 400. Конечно, мы не вытянем. И в того тоже. Пробитие. Хуй ты в
вгадав, блядь, стрілять по мені, коли я ромбиком у вогні. Не, ну цей, конечно же, в лоба, мене в лоба. Противник уничтожен. Мене ця ПТшка Не закумарила. Вона мене Я винесе щас зараз поїду, следующим він же шотом. Беги. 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 Да блядь! Сука! Надо було не тікати, а просто вижидати, блядь. Тепер вона тебе закруте. Єбать, Ну. тушись, тушись, тушись. Ти їй помогли. О, все. Да. Циканет. На нахуй. Бац. І ще там вроді Ні, барабан. кінець. Бац. Да, я знаю. У мене тільки шестерка чи сімерка вкачана на ті ветки. Я Ну мені не понравилось, там перезарядка довга на них. Да? Да дуже довго. А Що по пробиттю ще? що? Ну, теж там щось около 300. По урону. Пробиттю, зараз гляну, де він тут у мене. А, да, в мене восьмерка. А, так, це стокова пушка в мене стоїть. Ще де. Пиздец. Бронепробиття на бронебойних 179, подкалібері 200, осколочно-фугасний 50. Стерва, блядь, стой смирно и не дергайся, блядь. Жди завтра... Ой, блядь, справа шотну ТТшку, блядь. Да не дергайся ты, справа жди, блядь. Ну ёбаный конч. А, я вже вийшов з бою. Там мэш из чисто качать надо. Не, в принципе, ебала жаба гадюку. Хотя бы 3х надо скинуть. Ну, щоб таке взять, щоб не зря проїбать. А це, в принципі, Так, можна. Та мені його теж качати треба, теж хотів собі викачати. Но тут, Так, а ну, если так. половина опыта, то тут 40 тысяч, ну, 40,50, блядь. Тут я окей, нахуй. А если по ИСу, грубо говоря, я могу, допустим, я как юзну эту тему, понял? Мгм. Сертификат. Я тоді открию сразу ИСа 3 и у цю IMX 50, там, ну, цю следующую, понял? Мгм. Да, я культурний. Знаєте Я це. понял. Нормально. Я ж теж такий. Трошки. Так що погнали їбашить, погнали. Да. Надо хоча б 3 ікса збити на цих двох ТТшках. Щоб зекономити свободний опит. Сам внизу, сам жопу лізти, як не засів хочеться. Що? Щоб напіхали повних огурцов. Ну да, ти як думаєш, звісно. А ти що, ще грузишся? Я вже тільки їхати почав. А ми вже точку Б взяли. Я замітив. Скоріше всього, що вони да. Ще як прилетить, тобі охуєєш. Угу. По-любому. А походу и не. Если мы сейчас быстро точку возьмем, А, ні, вони снятки. но если мы сейчас быстро точку возьмем и съебаемся отсюда, Тільки один на базі. то він хуй знайде. Ну можна його переїхати розібрати. Вот. Ми його не проб'ємо. Дві точки взято, все, ждем.
Так, Може, даже 2-2. победим. Да. Не проб'єм. Тікай, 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 тікай. Я считай тебе прикрив. Все, повезло. Не вилазь, все. Там на точці С розібрали усіх. Ждем ззаді тільки Що, давай, тепер. може, в ту сторону розвернемося. Один там чека, другий там чека. Да. Крий зад, я тут. Нельзя давать захватить точку Б. Там щось. Крутиться один. Хоче заїхати. ВКшка. А, ні. А, то М4Y. Да. Це, по-моєму, той, що він типа барабан, а там барабан. Внутрі барабана перезарядка 6 секунд. 300 Блять, метрів. кружка, не підбирай. Сейчас приїдуть, рознесуть нас нахуй. На шматочки. Та ну, він мене зараз розбере. Де ти? Я на Б. Зря ти уїхав, мене все обіжають. А нас там пизда жде. Все, один вистріл дав, все. У мене, кстати, цей титан, що ти розібрав, теж є. Пиздец, прикольно. Прикольно, Його, що в тебе типа- є танки, які мене роз'єбують. Я його давав, але це цей. В кейсах був для трансляції. А, Так що я теж відкрив пару кейсів і получив його. хитер. Сказав би мені за те. Хоча я тоді якось не особо інтересувався этим. Так що нічого страшного, ти не винуватий. Це я довбойоб. Я ж ти, по-моєму, казав якраз. Чи ні? Подожди. Скоріше нічим, да. Ні, ти, по-моєму, сказав якраз в останній день. Ну, я ж якраз в останній день узнав про це і вже ж як би не до того було. Ладно. Бой начинается. Це Так я що ж ти думав, не ти якось винуватий. сказав, типа, коли сказав, що воно тобі не на, ну, вже ці танки, ну, Та типа, отож, хай, отож, колись. я ж, да, ти не винуватий, да. Я тоді War Thunder гуляв, блядь, самоліти, кораблі, прочі їбала. Съезжая слева. Ой, Гусеницы повреждены, шанс разрыва увеличен. Гусеницы повреждены, шанс разрыва очка увеличен. Давай, вылазь. Пробил. Вот сука, проблема. Повреждение боеукладки. Гусеница сбита. Движение невозможно. Пробил. Враг поврежден. Опасность взрыва. не Ебать тут. сховайся. Там справа ще один. Я ще заберуть. Гусеницы повреждены. Шанс разрыва. Та мене щас роз'їбуть. Смисл мені никаться. Мене там слева напіхували, пожорстче, чим справа я один. Тебе он тепер теж Та замахає. все. Я все уже. Ща поглубже там, блядь, без резинки Ремки просто. немає. Бам нахуй. Да.
Ти, блядь, ще реакції мої будуть хуйові ставити. Ідь нахуй, блядь, черти ебані. Нихуя себе. А у ці монетки из рейтинговых боев обнуляются? Да, вони кожен тиждень. Ну там в тиждень 500. Пиздец. А, максимум, типа, можна заробити. В тиждень. А, Раз в тиждень. тоді вони не обнуляються, грубо говоря. Просто є ограничене смислі? количество, яке можна отримати в тиждень, так? Ну да, 500. Ну, вот. А я спитав тебе ізначально, чи вони обнуляються? Получается, нет. Ну, то есть, ты за якийсь срок не успів заробити їх, блядь, і все, і пиздец, їбать, із победа нахуй. Угу, победа нахуй. Чё тут, блядь? Так, ну тут уже можно забрать танк, а тут еще надо помаслать. Не, ну це хай світиться. Ну що, прийдеться француза подрочить. До... Ще 4000, блядь. Леха! Леха! Погнали. Ти чи А, спиш? та щас трошки. Задрімав чи що? Или завтикав десь там лазиш? Ні, тут трошки щас. Дрочиш чи що? Ай-яй-яй. Леха, нельзя, так нельзя. Конечно. Сейчас вот я открою MX 50-100, продаю цю картонку нахуй. Ебай на ней мучаться. Ладно, ИС, мне на нем нравится гулять. Т-25-2 тоже можно нахуй продать. Потом... Ну, 1375 мені подобається барабаном, да і то сама ЛДшка нормік. ЛТТБ теж норм, в принципі. Мені він більше напоминає Т-50 ото на старих танках. Я не знаю, я раніше якось, коли ще більш-менш часто гуляв, якось на легких катанках часто гуляв, так що... Я артовод по жизни, блядь. Це тут арти нема, так би, якщо б тут арта була, я би був тут артоводом, я би так танки особо не маслав. Ромбом стань від стінки, типу, було так ти... А це ж картонка, їбать. І до пизди. А, я ще й топі, ну ладно. Тоді без питань. О-о. Ну і що, блядь, то до пизди було. Ромб ебучий. Опа. ПТшка, тікай! Су-100Y. Пиздец. Напихуем. Вне очереди. Блять, тебе в башню вшатал. Выехал не вовремя. Ай, блять. Ебать. Не-не-не, я лучше с той ебаной картонкой постою. Пожду еще один снаряд. О, отбыл. Блядь. А ты чё спишь, чи шо? О, драчуняка.
Льоха. А, Б, блядь, ти гуляєш чи як? да. Ну, блин. Пиздец. Тут Т-25 так вилізла, що її вшатати гріх, даже твоєю пушкою можна було. Піпець, Льоха, погуляли. На що ти там відлікаєшся? Зараз тут трошки. Та кажи уже, що ти там дрочиш? Какаєш чи що? Трошки. На пісечку дрочиш. Алексей Сергеевич. Да. М. Ща. А що трошки? Що ти там твориш? Спиш чи що? Льоха. Не ігнорь. Кажу, чим Да. ти займаєшся, що ти там відвлікаєшся? Та зараз тут просто написав. Запитати. А, ну якщо написали, ти ж таки скажи. А то молчиш там, блядь, не знаю, в ігнор забанив мене, наверно. Ігрун. Да-да. Я понял. Напереписувався, да? Там якраз. Ах ти ж падла. Тут
Блять, сушка и, блять, промах, нахуй, сука. Я не свівся повністю і промахнувся. У мене улетів снаряд вище, чим нужно. При тому, що повністю свівся. Ну, сушка, виїдь, блядь, жопу вистав. Кис, блядь. Ну чё за хуйня, блядь? Чё? Я пальнул даже на упреждение, а в итоге снаряд влетел хуй зна куда. Ебать, ты глянь на состав команды. О, та все. Нам пизда, короче. Все? Я задницу крию. Кривер. Будем стоять до последнего горіха. Між яєць. Рушитель. Бань тебе вшатав. І не тільки він там зразу двоє. А. Последним сдыхать не так-то и стыдно. Угу. Ти щас на стріму ще? Да. Расклад охуенный просто. ВЗшка, фиксер, пиздец тяжелый. Челленджер тоже привет сказал. Уже на 300 хп не пробил меня. А, я понял, я буду играть от башни. Увы, твоя башня сейчас уязвима. Чого я ж за тобою? Не, ты не понял, я маю на увазі, що типа ти не зможеш від башні грати. Я помню, як я мучився, блядь, на цьому танку, коли в мене стокова башня була, це пиздець. Опа. Та й вийде. О, а тепер для чого ти нужен був, да? Тільки ти не в'їбав ніхуя. Та він не виїхав, щоб А, його я побачив. понял. Не-не-не-не-не-не. Не, все. Вилазе. Пробив. Сильно не вилазь. Там все. Потанковали нахуй. Іс так іс. Понял, не? Можна стріляти. Подождать? Угу. Секунду.
Секунда пройшла, ти опоздав. Ладно. Скільки ждать? Льоха, не плач, все буде хорошо. Мгм. Погнали. Угу. А, блядь, це ж точно, це ж восьмерки уже. То на семерках надо смотреть. Ну, готов танчик? Или не? Вот. Да. Вот теперь да. Возможно, я даже на 3 ветках исследую 8 левел. Тем более у меня прем сейчас. Надо ебашить, пока есть прем. Так, і по традиції об 11 вечора у мене світло буде вимикатись, тому на мене вже не дивились. Я навіть не знаю, куди їхати. Леха, ты опять зазвонишь телефон? Не, если ты типа там пиздец занятый, давай не буду тебя отвлекать. Та ні, нормально. Ууу, Угу. куточок вже об'їжджають. Вкусно-то як. Ти на карту, да? Та я бачу. Вон ти вже вшатав одного. Охуєвшого, типа. Я розвернутися не можу. Він быстріше мене. Я в ахуї. Еба, вас там шатають, конечно. О, красиво сработано. Блять, только вот эти пидоры. Гнойные, блять. Які сзади шатають ЛТшки ебаные. Ку-ку. А що воно? Цей. А? Висло? Что вышло? Угу. Я понял. Ты спишь? Ні, щас трошки ще переписуюсь. Ладно, тогда я пока воду наберу. Так. Перепишу.
І ми в топі. Но если Леха долго буде отсутствовать, мені придется дальше играть без Лехи. Та нормально. Ух, ебать, я поджег нахуй. Чисто рандом. Прям Ну типа выстрел такий пиздец был. Эй, О. блядь. рандом кинув. Ну да, типа того. А, ні. А я не пойму, откуда вони розбирають. Т-34 зверху. Ні, вообще не пойму, типа якось ТТшка слева. хто знає откуда пробиває. Да. Блядь. Да ёб твою ж мать нахуй. Да вы заебете, блядь! Да блядь! Пошел нахуй. Спасибо за игру, Леха. Що? Щас, я вже тут. Дальше я сам. Та щас уже последня цей сообщення. Ти тут? Угу. Так, не понял. А.
Куди ти вкатуєшся, я далеко не бачу. М? Та ще проходить. Окей. Та ёбать. Три, две, одна. Не, схватился. Сзади. Сзади. С точки С. Уже разбираюсь. Celui-là n'a pas percé. Ils ont détruit les appareils d'observation. On ne voit plus rien. Cassons-nous, c'est fini. Не, ну вообще, цей танк від мене прям вообще невезучий. Лучше Так КВ-3 бери другий, тебе ніхто не заставляє цей брати. Ну, подожди, сейчас. Гусеница или башня? Гусеница или башня? Башню. Правильно мыслишь. А ну, ладно. Ай. Может, Я, конечно, снайпер пиздец. ничего, тоже. Другой раз уже. Слева обходять танки. Ну, сейчас я цього заберу. Та по мою душу, походу, прилетять. Рикошет. Ми погано, що сюди заїхали, тут з обох сторон. Угу. У нас тут и база, если что. Поэтому то ті давно съебалось зря. Нормально, что там. Та що багато. О, нормально. 400 дал.
на захват. Там ТТшка должна быть. Щас я поки розвернуся. Не-не-не, дауны, блядь. Вы чё? На захват, блядь. А, там крушитель. Да. Не, ну ладно, я хотя бы точку захвачу, а то сейчас сольются под фугасками. Ща. Один я уже повзу. ушел. Гений, блядь. 8-9 кілометрів. Поворот 3 кілометри. Кошмар. Да я понимаю. Нам хотя бы это... Неполный хпшник убивать. Ну и магнат замотал. Осталось ПТшку замаслать, яка сейчас сюда приїде. А там якась така, блядь, непонятна, ніхуя. ПТшка? Угу. Та це ж типа ж добавляли ж нові ветки. Ну і я Ну, же так. там говорю, що ніхуя непонятно. Ну, Penetration du blindage. я не успію. Та нам то що, нам Ні, наша ну, задача ну, стоять. Открила і якраз її, по-моєму, 6 уровня. Такої стішися. Вона ще не Крий бронірована. слева. Да. Щас. 3, 2, 1. Хорош. Четко сработано. Да. Наконец-то 3х, блядь, сняли нахуй! Угу! Еще и этот, блядь, взяли, чуешь? Як його? Братья по оружию. Да, тоже давай. Давненько не брали, кстати. То помню, ми з тобою раніше оце ще як гуляли в пліца, так стільки братів на оружие наполучали. Це давно було, я вже і не пам'ятаю того. Да, от я ж говорю, тоді було время, коли ми часто получали це. Трикс збита нахуй. Ура, блядь. Крик Це души. добре. Крик души просто. Так, що тут? Тут ще збивають, блядь. Ну не Трикса. Тут, 40... Ну до 40 тысяч, то ладно. А тут 30 тысяч мається. Надо ще 5 тысяч. Тут 5 тысяч. Тут 2 тысячи. Давай там де 2 тысячи. Де менше. Тоді на ПТшках дальше маслать буду. Я готовий. Я тоже. Погнали, ебать. Сейчас разнесем их в пух и прах. Думаєш? Ну, в тебе Я щось башня, в не принципе, норм. Ты башню поставил сейчас. Да. Ну вот. В принципе, ты сейчас можешь тупо от башни играть. А ну, стой, вийди з бою назад. Сейчас. А сейчас, ще раз. Снаряды проверь. точно. Я ж можу пушку поставити цю другу, поняв, типу. Тут Только, урона только не менше, но- фугаску. Таша на пробитие лучше. Ні, це походу фугаска. Тут шкоди менше. А. Не, ну може Ну, урона броня- менше, но на бронепробитие вы должно быть больше. Бронебійні мінус 40, подкалібри мінус 30, військово-фугасні мінус 50. Короче, по пробитию хуйня, да? Ну да. По пробиттю вона менше, да. Це слідущі пушки наоборот лучше. Ну тут 20 тисяч надо. Значить хай ця стоїть. Сейчас. А, понял, типа, не може встановити модуль, тому що типа ми зараз у підрозділі. А в чем прикол? Во взводі, типа. Так, а ты ж можешь снять метку готовый и поставить. Хіба? Да. А, все. Ну, и в чем проблема? Теж додаєш. Так часто з кимось гуляю, чуєш?
Ага, зміняєш мені. Часто з кимось гуляєш. Я не в смысле наоборот, понял? Я зміняю? Ні. Я не зміняю. Я вірний як собачка. Я не в смысле, я серьезно, мені ні з ким гулять. Ну це я розумію. То есть я то один раз в цьому місяці. Имея желание, можно со мной частенько гулять. Я точно задрот, тем более я еще и стримами увлекаюсь. Поэтому можешь стать частым гостем моих стримов. Так, це що я хотів тобі сказати. Привет. Я довге время, що це ж сьогодні, це, ну, це тиждень назад, ні, 2 тижні назад, примерно, з ним то раз зіграв і все. Оце за довге время. Угу. Отак от. Изменил все-таки, я понял. Ну таке що. Писюн гулящий. Ну, я какой есть. Теж в мене прив'язку трошки. А, так я... Стоп. А, так я ж то ж помниш, я тобі розказував то, що типа я Льоху гранату вибив, коли мене вбили. Да. Ото ж тоді було. То есть... Коли ми з тобою останній раз гуляли? Тиждень назад. Ну да, значить, виходить, більше 2-3 тижнів назад я з ним гуляв. І то це було раз за довге время. Це. Нас там это... Приходят с правой стороны. Питаюсь, справи. Да, всё. да, я об этом Поздно ти говорю. сказав. Я ж настільки медленний, що... Не, ты должен быть со скоростью света. Я не танк, це ж вообще... Пісню. Имба нахуй. Да вылезь, сука. Да пизда. Не, ну я хотя бы двух забрал. Тут, блядь, сосай куда сай, блядь. Ну, ПТшка так ПТшка, блядь. А, уже я только вышел с боя, бля. О, я ще в мінус 3 ушов після цього. Минус 3? 1000. Хуёво играешь, наверное. Це якщо при... Да. Ну нічого, це ще мелочі, колись і на 10, і на 20 уходив. Да? Да. Я Це помню, коли коли в мене не було ляма, я тоді ще уходив. А зараз, в принципі, все стабільно йде. Це ж сьогодні я заюзав прямо, так-то я без прямо гуляю нормально. Ні, ну це ж як на високих левелах і постійно ці Пройоби, я знаю, да. Постоянно все используешь, коли надо, и тоже получается. Это в чем минус играть на больших танках? Слишком большой Ну. минус по баблу выхода серебра. Это все равно. Не, ну если проигрываешь, то да. Так, а То там если типа победить, выиграть то- возможно. Там часто проебы, из-за чего я не люблю это. Тут 7 на 7 ще як-небудь вивести можеш. А там, Чого? блядь, 15 на 15 і то півчаса дрочишся, щоб проїбать. М, Ладно, це топ. в КС полчаса потратить на то, щоб проїбать, но там хотя бы ты в однорыло можешь вытащить. Ну да. А тут ты ще попробуй. Тут надо, щоб витащить. Арту взяв і ти обречен, блядь. Якусь картонну ПТшку взяв, теж обречен. Короче, пиздец, там нема такого танка, на якому можна вивезти. Опачки, чиї тапочки. Я 3 їх запалив.
Я бачу. Тільки я ж такий медленний, що там кажу. Мені пизда. Серйозно. Мені щас пизда буде. Я говорив, там даже не ти винуватий. Назад, сейчас я... Сука! Хорош. Все. Гусеницу ему. Хай стоїть. Ладно, цей. Гусеницю. Отвій трошки назад. Ти від башні должен танковать. А тут от башні не получится. І ще цей бронірований, тільки внизу пробував. От пісюн, Його блядь. забери ПТшку. Та я питався, не пробив. Тепер забрав. Все, їбаш. Башня нижче не опускається. Він твій! Ховайся. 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 Нам помогли. Якщо б ти забрав б. Я забрав. Я мені 500 не пробив. Ну, А ми- повезло. Нам надо дальше топить их. Опа, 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 опа. Уху. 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 Давай, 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 нахуй. У нього башня бронірована, не проб'єш. Оба, цепанул нахуй. И спасибо обам. Ховайся. Отъезжаем, отъезжаем, сейчас вони під'їдуть. Вниз, вниз сразу целься, чуєш? А, ну ладно. Пиздец. Алехандро! Танхоле Я аж подгорів. Ну нічого, все, ми виграли цей бой. По факту. Ми, блядь, з тобою жили тут, а пиздець. Ще й тяжев розматували. Ну, красивчики. Конечно. Да. Мені ще 12 тисяч надо на цій ПТшки намаслати. Або хоча б ще 4 тисячі. Да, ще 4 тисячі надо. Любого опита. Хоть того, хоть того. О, ніхуя. Давай я себе. поділюсь. Ну, я вже гусеницю можу поставити. І ПТшку цю теж нахуй продам. Ото щастя буде в сім'ї. Лучше танки кудись багри, щоб время не відмінімали. А, слушай, в мене і так дохуя ігор, які надо гуляти. Он, допустим, я проходжу под стріми Watch Dogs, давно вже не заходив. Надо було як-тось на днях зайти туди. Потім я проходжу Portal 2, вообще давненько не заходив туди. Один стрім був по ньому і все. Потім я проходжу, що ще, Fallout. Ну, Fallout, конечно, там чаще всього стріми бувають, тому що Fallout мені залітає, пиздец, як хорошо. Правда, на уровне предпоследнем выживания это пизда, я там, блядь, потерпаю пиздец. Часто появляются мобы со звездочкой. И я такой, нет! Короче, ебуть Ну, во все бывает. щельки. А, Бывает. сказал бы, что ты готовый. А то я такие Да, в я- исследованиях сижу, такие думаю, блядь, коли ты там скажешь? Та ладно, нормально. Я опять в топе. В жопе, точнее. Це ж хорошо. На той карте не совсем. Ой, щось ніхто не. Тільки нас двоє рішив, чи троє сюди поїхати. А, хто ж сюди?
Я спальный. О. Britianика! Je n'y ai touché! C'est cassé à tout moment! Ззаді? Да, там. Ні, ти стой Ти вже перед. чути. Ти перед стой, чуєш, я вже. Я зад прикриваю. Ага. А я тут розбирає цей. Анубіс. Чи як? Якщо я правильно прочитав, то що в мене з українською озвучкою некоторі танки, які були на русском, вони на англійську переключаться. Да, така сама. Ти теж на український переключився? Ну, інтерфейс. А озвучка в мене стоїть національна. А постав українську прикольно. Попробуй. Мені тут 1357 лякає. Що? Єбуть, от що. Та я бачу. Я з місця зрозуміти не можу. Така є сама залупа. Короче, це Я пройом. десь зразу включив. Та все, зараз право зайдуть. Вообще не стидно. Ни разу не стидно. Оце стидно. Ну, что ж поделаешь. Такова жизнь. Да, таким образом долго опыт будет с этим драться. Конечно. 10 Так, поражений и 4000 опыта у вас в кармане. А бустеры на опыт. О, А да. закончилось, я их уже успел выюзать сегодня. Мгм. Давай я тебе поделюсь, у меня там есть пару сотен. Давай, отсыпай. Знаєш, було б прикольно, якщо б можна було создати свій легкий промокод чисто для друга, щоб він юзнув його і від тебе ресурси пішли йому. Ну да. Разработчики Блица, обратите внимание на мой совет. Хотя знаешь, но только ограниченное количество опыта и серебра. Потому что если бы не ограничено, тогда создаются мультиаккаунты, и это уже читерство, грубо говоря. Ну да. А потом на перепродаже я и вся хуйня. понял. М. Это тоже возьмите на заметку. Ты там пизды получить вышел? Мгм. Нашла Та щас его, просто. ебашь, давай, ебашь, блядь, давай. Ладно, не ти. А я так в тебе вірив. Та він мене по 4 забрав. Трансформер. Угу. Та пизда. О. Это пиздец.
Зря я виліз, блядь. Ну, Бывает. ти поняв, що це означає. Да? Следующий танк. Да? Так, это точно нет, это нет. А на що ти вибереш? Блядь, хороший вопрос. А ну, юзнем цю хуйню, давай. Хуяк, блядь, на 14 дней, ебаше. Так, тепер це... Ох, ебать, нихуя себе. Вот так, блядь. Чиназис, чиназис. И состоится, и третий открытый, там ще 2000 опыта. Ура, у вашого Іса появився ранг. Ура. Потом, так. Ты сюда. А чё тут? Ебать, цей сертификат на один танк работает. Якийсь преміум. На якийсь один танк, блять, я думав там на несколько танков. А, сука, блять! Наїбали нахуй. А ну, Так, а а ти це вже- що? Це на 9-ку, це на 10-ку, блять, ну це пізда. Ёбаний волшебник, я вже напланировал нахуй. Мгм. Що щас, от, блять, надо було не Іса викидать, блять, а другу залупу коня, блять. В следующий раз надо буде лучше дивитися. Угу. Щас. Сейчас, секунду. Все. Так, о, в мене, кстати... Ну, а куда ти убрав той лево? Та щас, подожди. У мене якраз є його цей... Похожий на нього. Я оце Т-25-2 як продать нахуй. Чуєш? Що? А, все, вспомнив, як тут продаються танки. Ні, це не то. Хаммери. Не то. Сюда. Сюда. Продать. Продать. Хуяк. Тепер мелям чем-то. Що я відкрив там? Що я відкрив? На ИСе открыл, да? Ну, ебало за погодюку, Иса тоже нахуй продаю. Вот так вот, блядь. И теперь выбор. Выбор небольшой. 13.75, в принципе, тоже можно продать. Хули нам, блядь, пацанам. На премиумах больше оформиться будет, чем на этих танках. Тем более Да. смысл на нем гонять это. Туда же, блядь. Так, что там еще качается? В принципе, все остальное чисто качается. И если вот так вот. Опа. Опа, нихуя себе. Синий танчик продаешь, голду получаешь. Ну, да. А ну, а это... Не, это слишком дешево. Что-то маленький Т-15 стоит 900 голды, а шип 250 голды. Я А в такий... мене, кстати, шипа так і немає. Кстати, помниш, коли ми гуляли в Конотопі? Угу. Ну, давно. Там був івент на шипа. Да, я ж тоді його і получив, шипа. Да, я його пройшов, але я його не забрав просто. Понимаєш? Ти кажеш? Ти льох. Ти льох. Ну, зато в мене з других є нормально так. Ну тут да. І знаєш, що я зараз приобрету? Що? Ваші догадки, барабанна дробь. Із-3. Совершенно верно. Нормально. Це восьмерка. Да, це восьмерка. Так, і що мені під восьмерку взяти?
А ну, що угодно, головне, щоб було в уровнях. м. Ебать, із третій нахуй. Я так давно хотів його, якщо чесно. О, могу КВ-5 взять. Кого взяти? КВ-5. Поднял О, нормально. тоже варик. Ебать, в тебе КВ 5 нахуй? Да. Може КВ 3? А не КВ 5. КВ-5. Пиздец. Ось він, дивись. Та щас, подожди. Він преміумний. Він мені ще колись давно-давно випав. Я Ебать сейфком. мой хуй. Погнали, ебать. Він мені колись А. випав з кейса соберіг всі. Блять, я не зарядився. Ай, якщо б я не сохранився. Не, ну із третій, конечно, сейчас буде помощнее маслать. Я это знаю, что хотя бы из третьего хуёво пробьешь. Да. Я знаю. Бой начинается. Но правда с такой пушкой, пичкой, блять, у мене нихуя только сейчас виходить не буде. Так, куди їдемо? Ну ничего, Ну, це- качаємо опыт. Та немає. Запаленный, блять. Мазай папа, блять, там. О, Їдемо на першу. Шанс разрыва увеличен. не, ну мазай папу я не вивезу, нихуя. А тут вкотрують. Ебать, блять. Там уже з горки пиздують. Да. Там уже заїхав один. І внизу, і слева. Надо отсюда. Я уїжджаю, бо мене розбирають. Есть пробитие. Ого, я ще й мазая пробив, ніхуя себе. Ну, понятно. Три. Ебать ми тут. Движение невозможно. Задницю пролетить. А там по-любому с задницы есть. О, Эмильчик, блядь. Ну, блядь, понятно. Ждем конца боя, я только на С3 маслать. Хотя, подожди, у нас Су-122-44 есть. Надо якось тепер розставити пріоритети, так інтересненько. Оф, блядь. Щоб і бабки капали сейчас. Мгм. Не, ну я, конечно, огорчен насчет этого. Насчет Не, ну- других танков, ну ладно, похуй. Там половина опыта уже набыта, уже не так страшно. Стоит только намаслать определенное количество свободного опыта, и там уже все четко, все ровно. От я тобі за що й казав, це Еміль перший, за що мені не нравится, тут перезарядка довго. Внутрі барабана 3 секунди. І всього барабана 25 секунд. То есть Скільки секунд между Вот. вистрілами? 3 секунди. А і всього барабана 25 секунд. Да. Єбать, это Це залупа перший коня. Еміль. Та А я потім понял. Еміль другий, сейчас. Ага, сейчас спушка. Ну тут же есть на 9 уровне обычный барабан и цикличный. Це як Так, циклічний? як тобі об'яснити? Короче, тобі не треба весь магазин перезаряджати, а ти вистрілив із один снаряд із барабана, і він перезаряджається отак. А, обычный заряд. Ні, типа. Я не знаю, у мене просто немає ще танків з циклічною пушкою, я не знаю, як об'яснити то точно. Седьмой.
Не-не-не. Із третій вийшов, так що восьмой. А, ну так давай Типа, восьмой. поки немає ІСа третього, якщо він там здох надовго, то у нас буде сьомий, ота ПТшка Мгм. преміумна. Ні, типа, як об'яснити, там же ж як циклічний. О, Ну, як я короче, собі є... представив з обичною перезарядкою. Ні, ну це барабан, типа. 3 снаряда, типа, чи... Ну, барабан, 3 снаряда, далі що? І ти, ну, тобі не обов'язково весь магазин вистріляти, щоб його перезарядити. Типа, А, він, типа, я вистрілив один чи два понял. снаряди, То і вони есть іде перезаряджаються. дальше дозарядка во время отдыха. Ну, типа того. Блять, я опять снаряди не закинув. А я Ладно. не той пункт взяв. Т-54. Интересно. Ебаш, покажи, як ти мастак. Я? Угу. Та я вже вкатився на тяжелий танк. Короче, вже розбирають возле бази. Это пизда. Я сдох третьим. А я другим. І то я питався фугасками хоч якийсь урон настругати. Там, наверное, буде около 1500 урона. Или если ще буде 1500 урона. Кстати, оцей шостий легенда вроді би дають в плані, як я знаю. Що за шостий легенда? За 10 лямов вроді би можна його в этому при максимальному уровні довір'я в клані приобрести. Із А, не шостий. знаю. Не знаю. Щас, Оце в мене цель де... була, коли я в клані сидів. А де це можна подивитися? А в клане там уровень доверия, там в одной из вкладочек должна быть. Ну да, тут типа щось є, типа. Сейчас. Контроль. Мур-мур. Я ламповая няша. Контроль. Мур-мур-мур. Я ламповая няша. Контроль. Мур-мур-мур. Я ламповая няша. Контроль. Мур-мур-мур. Я ламповая няша. Тут із п'ятий ось стоїть за 1,5 золота. Із. Із п'ятий? А, Да. може то із п'ятий, а не із шостий, як я попутав. Ну я його можу купити, в принципі. А в Вроді тебе би, його да. нема? Що? В тебе його нема? Немає. А мене із можна п'ятий? пригласити в той клан? Щас. Скільки тут народу? Подожди.
А тут учасників 44 з 50. Так що думаю, да. Ти можеш мене пригласити? Да, як тут приглашать? А та ти не обладаєш цими правами? Ну, да вряд ли я. В тебе яка Ні, ну, должность? вообще, Рекрутер? ніяк должності. Солдат? Солдат, рекрутер или кто ты? Кто ты, воин? А ну, я Ти сейчас таке... попробую этот через друзья зайти и глянуть. Да. Сейчас, подожди. Профиль. Повідомлення. Танки, нагороди. Профіль клану. Надіслати заявку. Ну, заявку кинув, коротше. Єба, які всі статісти нахуй. Та аж страшно самому чуєш. Ну, я заявку кинув. Ну, клан якось вони вроді не особо активно переписуються тут. А, ну, коротше, обичний клан. Ну да. Я помню, один клан создавав. Тут вот последнее сообщение, типа, привет, привет, всем привет, кто взвод, привет, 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 привет. Ну, Бля, типа, обичний клан, коротше, в воте. Да. Я в таком участвовал, подобном. Только Не, там ну, типа- чаще во взводи собиралися. Помню, даже рвотні бої були. Іменно в Бліце. В Бліце собиралися, от там на турніри, поняв? Мгм. Тоже так от топаті собиралися. Да. Не, ну типа, він був більш-менш активний, коли там був, проходив якийсь івент за клані, грати во взводі і набивати там, щоб получить ПТшку якусь. А, Т-28 HTC. Возможно, я не помню. Бой начинается. Поставив хоча б плюс-мінус нормальну пушку на ІСа. Так я сейчас могу купить сет из 5 и буду с тобой ездить. Ты Качатися. Так він вроде Що? топовий. Із п'ятий той топовий. так, Це як він прем же ж цей, вважається. він ж прем. Ну отож. Ні, ну, 1500 як- голди і скільки серебра? Просто 1500 голды и все. А, мені осталось ще пару танків попродавати, щоб получить із п'ятий, да? Та чо, в мене якраз є. Ні, це я за себе. О, Даже більше трошки. їбать я промазав нахуй. У мене тут троє їбуть вообще-то. Та я бачу, зараз я хотів з другої сторони трошки з'їздити. Я в ахуї. Ізнасилували мене. А я в ахуї, блядь, это пиздец, кринж нахуй. Ти уїхав вперед і... Да ёбаный в рот, блядь. Вот так и качайся нахуй. Звісно. Ну, все, на мене внимання обратили. Ну ты-то шо, тебе хуй пробьешь толком. Даже в башенке толком не пробьешь. Ну чого, а оця як її. Нормально, спасли мене. Короче, тепер ти на КВ-5 будешь ходить моя качать, все. Чого? Потому что ты на нем более живучий, чем в остальных танках. Ну по-разному ж буває. Ти вспомни наші перші бої тоді. Як то на тому я ганяв, як його. Пальцы, конечно, снайпер по центру. Та я наугад FSM. кинув. Саме кайфове, що мені нравилося в комп'ютерних танках, це коли сорти на упреждення хуяриш, і у цей танк FSM 50T в бочину улітає на 1500 урона, і ти такий спасибо нахуй. І це не просто накрив, це ти прям влетів прям на упреждення конкретно. Алтрасодрочерство. М.
Це моя стихія була в останнє время, коли я гуляв в комп'ютерні танки. Особенно ГВП Пантера, блядь. Ой-ой-ой-ой. Назад. Назад. Тобі пиздець. Да. Та я тільки в... Боком как раз чітко стоять. Бля, Все вона чітко. тебе в лоб пробиває. Так, а Все, куди? ти і пизда. Ззаді сейчас вшатаю АПТшки і до побачення. Так ти, подожди, ти, по-моєму, не ответила це за ІС-5, що я можна це купити, наче хороший там. Не знаю, скорее да, чем нет. Так не уверенный вроде сказав. А я не їбу. Пиздіть не буду. Да. Да. Ну, нічого, в принципі, для колекції за таку ціну чого б і нет. Тем более за таку цену. Сейчас премии по 5-го левела за 2 косаря, блять, а то 1500. Ну, есть разница? Это, конечно. Ну вот. У мене там уровень доверия вроде бы на 8 стоїть. А в мене 10-й. І Уже ото, доверие. кстати, то, що кланові награди, це пізда, який бонус, якщо чесно. Да? Да, особенно выполнять взводовские эти задания, воно как раз это там и галдишки бусты, и премы, блядь, ебашить. Ну, Короче, тут пробитие 400, ну, урон. Урон 400, а пробитие... воно, що короче, тут? як обичний ІС, поняв. Ну, в мене ІСа ще немає. Буде. Ну, підкаліберні 221, кумулятив 270, фугаси 60. Ага. Середнє пробиття броні. Середня шкода 400. Підкалібри кумулятиви 340, фугас 500. Час ведення 7 секунд. Довго. А ну що тут по перезарядці? 13 секунд перезарядка. Не знаю. Якщо б ти мені це не сказав, що це можна купити, я б і не знав би, чесно. Ну, А я це знав ще год назад. Даже 2. Да. Не, год назад я ще Да? гуляв як. Да, я тоді ще в клані состояв. А потім скачав рейд. І потім забив болт. Да. Ну ладно. 1500 в мусорку тогда. А чого в мусорку? Ну, зараз побачимо. Типа ти на щось цінніше хотів потратити, да? Ну, все може бути. А ну, зараз, подожди, а мені це поставлю. Ну, вже поздно. Вже потратив. Що потратив? Ну, ось я його вже купив. Ну, так а в чому прикол? Що ти кажеш? Уже все. Типа, з галду назад не вернеш. Сам себе успокаював, типа, чи що? Що? Сам себе успокаював, типа, чи що? Ну, да. Да. Мені буквально не вистачає 20 або 10 синіх пустого золота. І, в принципі, у мене буде теж 1500 золота. М. Так нормально, там на телефоні пару днів позаходив. Я на телефоні не гуляю. Ні. У мене телефон не тягне. Та хоча б ту рекламу подивитися. Так, Блядь, точно, там же ж раніше награди за рекламу було. ну да. Я і забув, я тоді ж Та голду... щас- Голду ж можна було тоді за рекламу просто... Єбать, вот откуда в мене голда була раніше. Єбать, точняк нахуй. М? Я і забув. Ну ладно, похуй. Да. На телефоні не таще. Це я знаю 100%. Що ти там щось робиш? Я жду. А, то що ти лазив, тепер приліз. Да. Блять, комари Теж. покусали, що нога чухається, що рука чухається, блять, це пізда. Мама, знаю.
теж цей, поки надумався, купляти його чи ні. Потім такий в амуніцію заліз, що куди, як. Ща потестиш. Да? Заодно скажеш, як впечатлення, бо я собі теж планую приобрести його. Хоча независимо от твоїх впечатлений, я його планую приобрести. М. Ну, зараз я чисто, виходить, на охоту взяв, катав мішки. Не, мене в мішки брати не надо. Ну, типа, Да я понял. це ж, как би, це щучий нос спереді, ромбом не станеш, то що прош'ють. Він якийсь 8 по формі, понял? Як? Із 8. По формі він із 8. То що 9 після ІСа 3 йде. Опа. Ай-яй, блять, нахуй, я долбоеба кусок. Да, по лісу Їду на поліз. пролом, блять, забыл, что за карта вообще, чё, блять, делать нахуй. Да. Ну, пробитие хорошее, 400. Нормально. Гулять можно. Борзин нахуй. Короче, тікаю отсюда. Що тікаю отсюда, бо я сейчас розберусь. Смысл мне уже и так пизда, я уже... КД, блять, КД, сука, сейчас бы въебал этого. Ага. У мене стоїть 59, тебе стоїть. Що в тебе? Точно. Короче, Хороший. насчет не пробития, надо ще вивчить, Що? як стоять на цих танках. А. Ні, ну ти ж розумієш, що це ж. А, ну і типу, це щучий нос спереді, поняв? Да, можно ж пробить Есть. свободно. Да, Вот і это, не что под потом- башней, пожалуйста, и снизу тоже легко. Да. А ну ромбиком выстоять, конечно, тоже не так просто, это надо тайминги ловить. И тем более в башне можно сверху свободно пробить. Що мені, що тобі, блядь. У мене в основному, що щучка внизу. Типа, а так мене толком не проб'єш. Це якщо я в самому дні хіба що. М. Ще нормально звезду сняли, получается. Ты же тоже смотришь? Тільки що вийшов. М. Якраз тільки-тільки. Нормально. Победа! 746 урона на Москва, уже герой, блядь. Нормально. Почти 2000 опыта. Почти 20 штук этого, блядь. Заработка. А ну подожди, я йому цю як його оборудовання поставлю. Ебать, точняк, тут уже... Ебать, сука, я потратил все бабки на всякую хуйню, блядь, а мог этот, блядь, поставить. Оборудование, да, реально. Шкода хвилину, о, столько-то. Час перезарядки, а це що бронебойні подкаліберна фугасний. Тут що? На місцевості гусені ступені. Шансу шкоди. А не.
Так, думаю, нормально буде. Ти тут? Угу. І ще? На цьому ж. І ще. Конечно. Бо перший бой щось. Не прочувствувався, да? Да. Та, звісно, нас скотили. І зразу почти все хп убрали. Короче, на нем ромбовать нельзя. Им надо ровно стоять. Або за укрытием. Башкой только выцелять и все. Да. От, Позволите робить. от башни танковать. От- Да. А солнце светит всем ебинаково. О, нахуй. Ща будет нам башни бои. Куда бы сразу пойти? На базу? Чи на... Нахуй? Второй вариант получше буде, да? Іди сюди, мій маленький. Так, ну. Скорее всего, что сейчас будем с левой стороны танковать. Ну, попробуем. О, там уже справа Тигр вторые есть. Уже мехводу, блядь, пизда, я в ахуе. Вышли, блядь, выебали бы, ну, сука. Это кабзда, нахуй, якась. Може ви мені дасте уїбать щось, а? Урона! 0, сука! Я поиграл охуенно! А потом хули мені дизлайки ставлять после боя. Потому что, блядь, не дают даже чихнуть. Сразу лящам. Типа-то вроде броня есть. Сколько не пробития уже. Хотя нет. Это его в башку шатает. Да? Щеки пробиваемые. Так он тоже выбыл в сторону. И не вот. Пошли на премиум всем. Угу. Пішли. Фармить же теж треба. Що? Фармить теж треба. Ты чё, на восьмерках тоже нормально формируешь? Ну, выбирай тогда, на чем. Угу. Так, и что мне взять? Сейчас. Подожди. О, есть. Ну, я тільки вибрав. Та я щас, подожди. Я його і буду брати. Просто сейчас отсортировываю. 7-левельні нахуй. Сейчас убираю. То на потом. Я их типа отсортировываю сейчас. Так, ну те оставить. Це снять. Потом ще намаслается на нем. А 8-уровневый тоже снять, в принципе, на них так вот только особенные якісь. Це вот, в принципе, ассортимент готов. Прикрепленный только отсортировать и все. А вот так вот, блядь, и погнали нахуй. Короче, 4 танка сейчас будет активно прокачиваться. 2 картонных француза, блядь. Із третьей качаться буде. Я хочу, щоб із третьей у мене був і не продавався вообще, понял? Угу. Хотя еще под сомнением. Лучше всего лучше всего делать так, чтобы премы прокачивать больше всего. Прокачивать? Ну да, премы прокачивать. Модуля ставить на них. А, А то досилатель, там ще щось. що, повтори ще раз.
ускорена перезарядка, маскировка, оце модуля за 200 Та я тисяч понял. кожний. Це я поняв. Я ж тоді помню Маславу этот, копив. І оце, блядь, сука, долбойоб на всякі кейси, блядь, просрав ось недавно до стрімов. Тепер як бомжар їбаний. М. Як просрать 15 лямов? Чек! Пів- пів- 150 кристаллов и 4 А все кейса одно купить. задумався. Ну, слушай, я вже не раз засирав серебро тут. Та я ж помню, як воно тяжело доставалось. Думав, що хоча б якийсь прям випаде з этого, блядь. З єбаного ящика. Ну, що ж поделаешь. В итоге випала залупа коня. О, давай цього. Нормально. О, зараз не заберу, но дам ще. Хорош, пацани. А тепер Вот. стоїм захват. Дефаєм. Їм явно не хорошо сейчас. Мгм. А ну, СТшка, давай, сделай умный вид. Вылезь сюда, сука. Ща уебу. Та вони не вилізуть. Суперхелкот на капельку видний був. Получив. Бля, я промазав. Я сейчас попаду. І сейчас того забираю він. І все. Ти думаєш, ти його забереш? Ні, він його забере. Бо я ж не Ну, встиг тепер доїхати. красиво. Да. І ми захватили, і противники уничтожены. Двойна победа. Уху, блядь, не так часто. Тем более мы только вдвоем захватили базу. Угу. Блядь, я по баблу 40 тысяч в плюсе, блядь. Слушай, оно того стоит, нахуй. Конечно. Правда, из третьей плача. С нулем, блядь, конкретным. В минус ушел, получается, понял? Сейчас, ну, із третій. Канал. А, та да мені до нього ще качатися і качатися. Да, из третьего, конечно. М. Це прикинь. Не, ну, в принципі, я тому свободку потратив, щоб прокачатися, нема смисл. А як же погулять, прочувствувати, що це за поле. Ну да. Так же само, як оцей танчик, як він називається, не пам'ятаю, щас Т-95, по-моєму. Т-92? Да, Т-92, що дуже медленний. А, Т-95 черепаха. Да. И Т-92 тоже такая же самая черепаха. Ну, в общем, ти Обе понял. ПТшки, вони аналогія. Одна только одного левела, друга другого левела. М. Я, короче, шипа продав. Тепер має 1600 голди. За Осталось 60 тисяч. этот. Осталось только вступить в клан, отработать свой уровень доверия и купить себе ИСа. Ну, я не знаю, я просто вступив в клан і гуляв потрошку і все. Типа, кланові Потрошку, задання. сука. Ебать, 1000 стики боев, чтоб пиздец потрошку. Я не слушай, я ж не всегда гуляю. Ладно, я тебя ще обгоню. Не, ну серйозно. В основному буває так, що я можу погуляти, коли там якийсь івент інтересний мені.
тогда. Броня не пробита. Мазай папа, блядь. Гусеницы повреждены. Шанс разрыва увеличен. Ладно, хватить. Забадаєш його или як? Зараз побачимо. Ні, в мене 700. Я на нього в'їхав, щоб він мені цей не пробивав вниз. Угу, хорошо, сейчас. Хорош. А ні, нужна помощь. М. Я йому не хуй проб'ю. Він тебе замаслає щас. Бля, ти поздно, конечно, но ти й помогли. М. Гусеница сбита. Движение невозможно. Мене, походу, не... Ну, свічусь весь красний, що мені тільки гуси вбивають. Там ПТшки, походу, сидять. А ні. От падла. Поймав. А, ще й фугасами хуяли, окей. Броня не пробита. Броня не пробита. Угу. Гусеница сбита. Движение невозможно. Он, блядь. Гнидыч, блядь. А ёб твою мать, нахуй. Стругають і стругають. Блядь, ПТшка. Угу, сейчас задницю мою зачекрижать нахуй. Короче, блядь, мені пизда. Гусеница сбита. Движение невозможно. Сховайся. Пробита. Розбери щас. Танк уничтожен. Ну, понятно. Что-то наши ПТшки не совсем активничают, блядь. Угу. Ну, це як обично. Блядь. А чё чат нахуй не работает, блядь? Який чат? Ага. Все. Що ти в клан прийняв, чи що? М? Що ти в клан прийняв? Не, не той. Пиздец, проебалы нахуй из-за чертов ебаных наших ПТшек галимых нахуй. Нет, чтоб делать? сейвить точку Б, блять, хуярить их. Надо ж ссылиться нахуй. Ого, давно я стрелка не получал. А як получається цей клановий камуфляж за 9 уровень? Довір'я. Чому там якось само їх тут? Хз.
А, так що ти мовчиш, що ти мене ждеш? Ні, піську дрочу просто. Вибачте. Ебать мой хуй. Надо Бля, я подгораю. Тушіть мене, пожалуйста. Только не з кулака. Я за- Бля, це Почему бы кабзда нет? нахуй. Бой начинается. Хуйово в тому, що ця мапа знову не найкраща. Особливо Ти для чому? стокових ТТшек. Ну, Ну ладно, це я стоковий. Яка відкрита поверхня? да, дуже. Ти його Да, нахуй. А хули мелочиться, ебать. Давай, давай, давай. Понятно. Запалил. И нихуя не выстрелил, блядь. Планировал прицелиться, чтоб не проебать нахуй. В итоге отпиздили меня и пиздец. Пойду плакать в уголок. О, вкатує, вкатує. Ща ты насосешься. Ти ушов? Ты там живый еще? Да. Ебать, я думал, тебе уже когда. Ну, спасибо за доверие. Я сейчас сзади этого еду. Ну, сейчас я... О, я смог уйти. Ага, я пососал, блядь, меня там ТС снял. Почти. Блядь, я надо Нет, там- шот, блядь, это пизда. Я люблю вот блиц, блядь, люблю играть нахуй. Так Надо было, сховайся, кстати, куди с ти? этого. За камінь сховайся. Сзади ж тоже пиздюки есть. Ні, ну там наші розберуться. Команда. Ладно, чехлысь дальше. Я запаленный. Кем нахуй? Сверху Скорпион. Возможно, він, да. Я тоже. Який нам може спригнуть на нас. Опачки, Вже. блядь. Не пробив. Не пробив. Ща мене нахуй вшатає. Пропустив. Але час. Ти мене прикрив, получається. Да. Він мене не пробив. А цього не пробив башню. Ебать тяжко нахуй. Чого? Я до сих пор живий, блядь, со своим малым шотным этим. Ну так я ж тебе двічі прикрив тільки що. А, конечно. Командная игра все-таки в теме. Ну да. Не, ну все-таки хороший танк. Ты вы як несколько раз танканул. Да. Насчет всего согласен. Знаєш, скільки я урона наніс? І... А, багато. Я бачу. Мега дамагер, блядь. Ну, зато живий. Зато Ага. живий. Типа... О, ти майстер. Мастер по убиванню. Да. Так а чим це ти фласом десь закинув? Ні, це ж это, я добив у цього Скорпіона, у нього стільки этого хп оставалось. Точно. Точно.
6 година стріму. Прикольно. Давно я так Шоста. довго не стрімив. Та ну, завтра рано вставать, наверное. Да, на роботу на об'єкт. Но сна не в одному глазу, повір мені. А завтра буде кошмар, да? Да, надо буде утром встати, пахать. Да, блять, розберусь як-небудь. Все равно на об'єкт їхати. Поехали. Не сидіть же. Та там посижу, посижу на объекте, пока будет скрипки делать. Потому что там я уже не играю як таковой основной роли на объекте сейчас. Принеси, подай, єдиний мішай называется. Ну це я грубо говоря. А вообще там что-то записывать, там что-то подавать инструменты якісь, потому что мужики будут на высоте работать. Пока що я не настолько не суїцидальний чувачок, щоб мені сильно довіряли. Ну, Були моменти, вірю. коли я уронив лазерний угрень в перший день роботи, а потім постійно ходив на об'єкті, угорав, що зараз, блядь, самий лучший момент в моїй житті буде, коли я случайно пізданувся з висоти. А там много моментів було таких, що я на вишку тура залазив, на криші ходив, короче, блядь. А там криша высотой метр, не, 10-26, понял? 10 метров 26 сантиметров. Так а чё ж ты же в одежде становишься своим криворукий. Криворукий. Ну і кривоногий теж ніхто не відмічає, ой, не відміняє. Криворуким. Це більше за мене якось касається. Або ще якісь криворукі. Броня не пробита. Щас дам. Думаю, він боком буде, він розвернувся, я мимо нього стрельну. Нормально. Хорош. Я урон наніс. Уху! Ого, БК винесли, їбать. Давай, Б. Да, Скинем. да, пошли. Этот запах урона по утрам. Ну, нормально. Сейчас хтось получить. Треба з різних сторон. Может. Ты Давайте справа и спереді, контроль. я ззаді. Да. А, ну давай. Там Type 61. Сейчас может Да, вылезть, да. а в него барабан. Еще и справа. Та все, я сховався трошки. Не-не-не, не вылазь. Хай он вылезе, блядь. Цель. Бах! Я для чого промахнувся на? Ти що, не виселяєш його чи що? Вціляю, но він не показується. Ти ж Есть пробитие. От що це короче, було так? проще під'їхати. Я понял. Ну и ластовый остался, поэтому тут особо и плакать никуда. Давай, ебашь. Ага. Блять, я думаю, я добыл. Ладно. Що ж, ти ж трошки в сторону стоїв, тобі туще. А я ж понял, я уже стреляю, уже в трупак пролетаю. Третья степень. У-ху. Вторая степень. Прикольно. Да. И походу, если не ошибаюсь, ну да, 15 тысяч серебра. Це даже це плюс нахуй за 700 урона. Мгм. Блять, ну 55 тысяч опыта, конечно, на пушку, это пиздец. Это пиздец. Зато пробиваемо. Да? А солнце светит всеми биноклами.
Дякую. Я, мабуть, буду до 1 години ночі грати, да. Піду відпочивати. Хоча так не Добре. хочеться. Ой, Я як не люблю хочеться. тоже. О, ну його. Гулять. Ну завтра на роботу. Це єдине, що мене зупиняє. Якщо не на роботу, я би їбашив далі. Нічого не зупинило. б. Ну тут аж главное иметь якось меру в этом. А то нагуляешься, а потом вообще гулять не захочешь. Я і гулять не захочеш. Та ти що, ти, мабуть, мене погано знаєш. Не, ну а кто длительное время в танке не гулял, а? Кстати, ти в курсах, що я Dishonored 2 приобрел? Не, Прикань. прикольно. Для стрима приобрел. Потом в Прикольно. моих планах в будущем, короче, простримить первую часть. А потом, короче, вторую часть. На вторую часть я играл не на своем компе. М. На своем я ще не гуляв у неї. Поэтому це буде їбать як інтересно. А ще було б неплохо, конечно, если бы мені на стримах донатили, я собі широкоформатний монік приобрел. Да, конечно, ну для того, чтобы ты донатиться надо, Опа, в задницу 1390 прилетів. тебе надо не знакомых приглашать. Сейчас примеру. А в общем, побольше народу якось привлекти до цього. До чого? До того, щоб мені гроші скидали чи що? Да, да. У мене там ЛТшка ззаді. А мы издалека пытаться все время пробыть, не пробывать. Та пізда. Ну, я не успел. Мене в лобешник, сука, 1390 разъебал. Это что за пиздец? Мене, блядь, там лоб должен быть бронированный, как у толстолобика, блядь. Это нихуя Не, ну, подобного. вроде бронированный, вроде нормальный урон даже. Я не понимаю. Нахуй прем делать резаным. Как хлебушек, блядь. Краснунчик, В смысле? кстати. Ну, типа... Як я проти према їбашу, так, блядь, мен красним він світиться. Як проти мене щас 1390 їбашив, так я, блядь, пробиття, як не становся, так і пробиваю. Мгм. Опа, опа, магнат. Хуяк. Хорош. Красиво смотрится, конечно, сейчас это. Бам нахуй в нижнюю пластину. 400, смачно, блядь. 1500 урона, як не дві, уже настругав. Да-да. Не, он мой. Не дам. Ластовий причем. Раз, Не. два, три. Що ти казав, прикольний камуфляж? Да. А, та в мене вже скільки не собрав тих камуфляжів. Ой. Сейчас, мене даже там дав мене 2000 урону, вторая степень. Ебать, 50 тысяч, блядь, забой, хули нет, блядь. Я, наверное, дальше буду на ПТшке маслать. 70. 70? А, ну да, это жизнь все-таки, да. Хули я удивляюсь. 4000 урон опыта. Оу. Я уже замеливаюсь, походу, уже реально спать пора. Я як побачив, скільки сушка подимає бабок, аж захотілось далі гуляти. Ой, 50 тысяч за один бой. Если, допустим, вот... Блять, це надо даже історію боїв чекнуть, скільки я вже тут боїв намаслав за сьогодні. а ты в курсе, что у нас разный уровень? Ну ладно. Типа,
тебе все в мене візьми. Раз, Ладно, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, ебать, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79. 79 боев за 6 часов. Це за сьогодні, да? Да. А побід скільки? Блядь, там вообще почти до одни поражения, блядь. Так. Кошмар. Ну, фишка, допустим, 50 штукарей. Это за победу, да? Ну, грубо говоря, за поражение 25 кусков. 25 кусков на 80, ну окей, да? 80 боев. Блядь, подожди. 25. Ну, если 4, это уже сотка. А тут 80. 200. 2 ляма, грубо говоря. За день. Наверное. Ну да. Таке, що може ти там уже пройшов той івент. Там, де той ти казав, танк можна забрати 6 уровня. Не, еще нет. Чи він то воно тобі і не треба, в принципі. Надо. Но ще не прошел. Тут, слушай, я могу це продать. Може ще гаудішки присиплю. Чи щось. Та хто знає. Там мене ж є прям 6 левела, так може ще і ця пантера буде, чого би ні. Ну не знаю. Фармілки я не лишні не продаю. бувають. Я їх оставляю. Ну, вони десь це як ото. Я тільки сині попродавав. Мене що то помню ще було щось ЛТПБ. Щось таке, поняв? Ото Мгм. 5 уровня, похоже на Т-34. Тоже його продавав. Да. Пусть на колище. Я слева, наверх. Поехали. Слева. А, стоп, де ти? А, я понял тебе. О, вкатив, це так вкатив. Я там бачу, ти вже вахує. Угу, да. Та на барабан викатився. Батя сполз. Там я пантера, если да. что, вас контролит. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Жека, наверное, косарь не пробитие. Ой-ой-ой. Сейчас заберуть. А, ні. Тікає туди. Чо ти? Та я шотний, мене на гусеницю поставили. А хілки нема. Ні. Все. Потихеньку откатуйся поки що. Та все, вже ж їх оцих двоїх розмажив. Їх шотний просто. Блять. Мені пизда. Ну, танк мені нравится. Броні предостаточно, я в цьому вже убедився.
Так що 1,5 голди, 1000 голди не зря потрачено. А тут сейчас замаслають. Що у нас? Ебана броня, блядь, у цієї сушки. Ну, взагалі немає. Угу. Коли на низу самому так вообще немає. М. Та й в принципі якось я не привик на ній нормально маслати. Та я не потестував, мало гуляв вроді. Да. На цій сушці не так много гуляв. М. Там та стежка, яка мене замакрала. Щас вкачу. Сильно Тут там особливо не вони самі забирають. І- Там ще вафля справа. И Да. яд пантера тоже там. Хотя нет, осталось только Їх вафля. двоє. И прогетто этот на шот тебе. Щас цього попробуй поймати. Тихо не швиди. Він тебе світить. Да, я вже А він на замітив, що тебе не Опа, тепер смотрить, Я вже смотрить, смотрить. якось поздно. Контролить тебе, не вилазь. Да. Я його не бачу. Я його бачу. Опа. Так ти не сказав, що він поїхав, він мене чуть не прострелив. Якраз вбив. Та що він їхав в бок, цього я точно не бачив. Я смотрел то, коли він запалений був. Ну ти ж його зараз бачиш? Нет. Це тобі не этот, це тобі не War Thunder. Там легко можно заметить, где передвигается техника. Вне зависимости от расстояния. От расстояния там только Паша этот, траектория полета. Красавчик вообще, бля. Он бач, моя висвітилась допомога у знищенні даже. Бач, сижу ти кажу, і моя висвітилась медалька. О, за медалькой. Братанец. 2 степень. Конечно, 2600 урона и 2200 заблокировать, ну, не пробитие. Нормально. Да. Так я на нем серебро нормально оформить могу. Видишь? Вообще? Да, скорее всего, у вас бой. Потом буду качать стрим. На ночь оставлю закачку. Утром проснусь, поставлю на загрузку. Бой начинается. Я походу первый, кто урон нанес. Я тільки захвачу точку. Попробуй трошки об'їхати. Ай, блядь. Вращение башни невозможно. Да, блядь. Механизм. В щеку въебал, блядь. Та ну що ж таке? Тут є 75 номер. Тут это 15. Ще я вбиваю. Мене оцей 77 пиздец як умер.
Та ні, я все вже. А ти Щас. здох? Да. Попадание. Ти вже закінчив стрім? Ще ні. Так а що в мене все одно вийшло? На паузу поставився. Чого? І? Щас. Ну, естественно, блядь. Гробик на колесах, блядь. Ну, въебал, конечно, на 700, это охуеть можно. Точно гробик. Пройёб. Не самая радостная нота окончания стрима. Да ладно. За сегодняшний стрим хотя бы я приобрел Иса третьего. Це дуже добре. А все, все пососал, я понял. Да. А я собі прибрав Іса 5-го. То есть, даже я в плюсі сьогодні. Так, ну що, все? Да, спасибо тебе за игру. Да, тобі теж. Щас граємо якось. Завтра планирую тоже погулять, но там хз, ще видно буде. Если побачиш, що я в сети вот Блиц, залетай. Хорошо. Спокойной ночи тебе. Да, давай, спокійної ночі. І вам дякую, дорогі глядачі, за перегляд. Очікуйте повідомлення наступного стрима. На все добре.